Алілуя нашому Богу! Читаю Слово Боже Євангеліє Луки з 24 розділу. У перший день тижня, дуже рано, жінки, несучи наготовлені пахощі, прийшли до гробу. Але побачили, що камінь був відвалений від гробу. І увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. А коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучих одежах. Жінки налякались і схилили свої обличчя до землі, а ті мужі сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес! Пригадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галилеї, кажучи, що Синові Людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня воскреснути». І вони згадали слова його. І вернувшись від гробу, вони розказали про все одинадцятьом та всім іншим. Сестри, брати, того ранку ці жінки ще на світанку бігли намастити тіло Ісуса. Вони були всі опечалені, зажурені, радості не було видно на їхньому обличчі. Прибігли туди, і ще одне горе, ще одне нещастя, нема, порожній гріб, немає його. Здивовані, що трапилось, де подівся, немає. І вони побачили два мужі, які кажуть: «Чого ви шукаєте живого між мертвими?» Скільки сьогодні людей є, шукають живого між мертвими? І є, і цілу ніч, і навіть і будять, і біжать ранку, навіть такі традиції у християн увійшли. Чуєте, в християнські церкві в 5-4 ранку біжать, бо ж Христа будуть, да? І кажуть, то ж жінки рано, жінки дуже ж рано бігли. Тому що вони не вірили тим словам, вони ще не знали, кажуть ці два мужі: «Пригадайте, на що він вам казав? Чого ви тут прибігли шукати живого між мертвими? Не потрібно бігти, він живий, він воскрес, алілуя йому! Слава нашому Богові, що він є живий! І ми сьогодні не шукаємо десь між мертвими, де мертві лежать. Ми його сьогодні шукаємо, він є живий, він є тут, алілуя йому! Він сьогодні буде відповідати, він сьогодні буде говорити до твого серця. Я пригадую, колись в Києві є Печерські лаври. Ну, у нас там був час, я трошки так пройшов, з друзям були на одному служінні, був час, і пройшов через дідальні, ближні печері, а там стоять такі набожні бабусі, і кажуть: «Синку, якщо ти тільки одні печери пройдеш, то ти вже святий». Я кажу: «Слухайте, я дальній ближній обходив, може ви боялися?» Я кажу: «Знімав навіть її потрохила з тих мощей, дивився, і бачив, як вони засушені лежали, але живого між мертвими немає його там. Тільки написано: крові Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Алілуя нашому Богові! Ми сьогодні живого Бога шукаємо, до Нього йдемо, бо Він є живий. І каже: віруючи в мене не вмирають». Але скільки є людей, як я вже сказав, шукають живого між мертвими. Навіть коли учні розказали для Хоми, що ми бачили Ісуса, вони всі огорнені були печалю, і кажеться, вони потерпіли поразку, нібито обманені. Вони ходили 3,5 роки і надіялись, що він відбудує царство Ізраїлю. А ось тут він у гробі. Ніби все так печально закінчилось, але вони не знали, що то тільки був початок перемоги. Алілуя нашому Богові! Вони того не знали. І Хома, коли учні сказали, каже: «Не повіру, поки не вкладу свого пальця туди в ребра, в руки, поки в ті рани не вкладу, не повіру». І ось одного разу, коли вони були замкнені, боялися іудеїв, і тут Христос з'явився, каже: «Мир вам!» І до Хоми каже: «Хома, ану, подай на руку твою, вложи на пальці твої сюди в ребра, в рани мої, і не будь невіруючим, а будь віруючим».
Хома хотів пощупати, скільки є сьогодні таких, які привикли, знаєте, пощупати. Я пам'ятаю, колись ми їхали одного разу далеко на Сибір для проповіді Євангелія, цілий місяць подорожували, і в Москві, прямо там на тому залізничному вокзалі, співали, людей зібралося, вже й міліція прийшла, тут каже, слухайте, тут зараз можуть і карманщики, бо так люди збилися, я дивлюся, голоднень, спрагнені, люди шукають правди Божої. І тільки ми сіли в поїзд, вже всі, весь поїзд знав, куди їдемо. І так в поїзді співали, люди підходили, і пригадую, що прийшли такі двоє солідних чоловіків. І навіть я так бачу, один на підпитку і каже, ви знаєте, я матеріаліст. Я депутат бувшого Верховного Совєта, Совєтського Союзу, я герой такий-то, почав розказувати, я матеріаліст. Кажу, слухайте, я все життя мріяв, як побачити живого такого чоловіка, матеріаліста. А він каже, я тільки вірю в те, що можу пощупати. Кажу, слухайте, дяка Богові, що я такого зустрів. А він так широко очі відкрив, що ж то за такий вже ж екземпляр, що так хотіли його все життя бачити? І я кажу, що я хотів би з вами на рівних порозмовляти. Ви матеріаліст, і я хочу зайняти місце матеріаліста і з вами потолкуватись. Ви згідні? Добре. Ну і так російською мовою ми з ним спілкувались. І я кажу, слухайте, я вашого розуму пощупати не можу, мабуть, у вас його нема. А він каже, ви мене оскорбили. Кажу, ні, я матеріаліст. Я тільки вірю в те, що щупаю. Ну і ще продовжилась мова, а потім заспівали пісню «Оставив дом, забив отця, ушов далеко, проблудного сина». І я побачив, він забув навіть хто він такий, тільки стояв і так рукавами, то ліве, то праве око витирав, подякував, пішов через хвилин 20, приводить якийсь жінок, каже «Спойте от ету проблудного сина». І коли співали, він знову стояв ззаді і плакав. Він забув же, хто він є. Ісус живий, він прийшов випустити змучених на волю. Алілуя нашому Господу. Брати і сестри, і я хотів би, щоб ви сьогодні були віруючими. Христос сказав до учнів. Чуєте, може ви скажете, що ти говориш, ми всі віруючі. Хома був учень Ісуса, а який був? Невіруючий. Чуєте, не віруючи, і сьогодні я часто пригадую одного брата, який перший місіонер колись проповідав, каже, ми колись йшли до того будинку, що таке з куполами, і каже, кричали, покайтеся, а сьогодні, каже, часто треба було служені вставати і кричати, покайтеся, амінь, брати, сестри. Покайтеся, я хотів би, щоб сьогодні ми відкрили своє серце для нашого Господа Ісуса Христа. Може ти засмучений, може ти сьогодні уже від того духовного центру Єрусалиму йдеш далеко, десь в Емаус, як свого часу тих двоє учнів ішли. Розчаровані, похилені голови, і третій хтось, якийсь подорожній пристає і питає, чого ви такі зажурені? Що трапилось? А вони здивовано кажуть, що ти один з прибулих до Єрусалиму не знаєш, що трапилося всі ці дні. Як був пророк сильний в слові, в ділі, і ось помер. Він почав їм виясняти писання. І коли наблизились до села, він зробив вигляд, що хоче йти далі. Але вони запросились, сказали, зайди, зайди, бо вже вечоріє, сонце сідає, зайди. І коли зайшов, і там за тою трапезою, як переливав хліб, відкрились їхні очі. І вони один до одного кажуть, чи ж не горіло серце, коли він виясняв писання. Шановний друже, я сьогодні хочу поставити наголос, скажи, як ті двоє, зайди, зайди, запроси сьогодні Ісуса Христа в своє серце, в свою оселю, він виліє свою благодать. Ми будемо молитися, щоб сьогодні Господь Духом Святим говорив, що сьогодні він вилив свою благодать, щоб він зігрів твоє серце, бо він цього хоче, напоїти тебе живою водою. І вони швиденько з Ємаусу назад повернулися, розказують, ми його самі бачили, ти сам переконаєшся, він живий, алілуя йому. Ти сьогодні переконаєшся, коли запросиш його, він прийде до тебе, він ніколи не обійде. Я часто пригадую, коли в одній церкві вечірнє було богослуження, бо денного дня, і всі побачили, зайшла якась дівчинка. І вона схилила свої колінця і довго плакала. Коли була молитва, вона довго плакала. І вона казала, Ісус, моя мама хвора, вона там вдома,
Ми є сироти, нас багато маленьких діточок. І мама сказала, щоб я прийшла сюди і попросила тебе, тут в домі молитві, щоб ти уздоровив, мамо, я тебе прошу, Ісус. Вона по-дитячі, як розуміла, стала розказувати, Ісус, як ти вийдеш, то ось ліворуч повертай, іди по дорозі, по селу, як закінчиться село, там з правого боку жито, і є стежка. І ось ти зверни на цю стежку, йди додому, там двері відкриті, і тільки відчиниш двері, і там з правого боку на ліжку лежить мама, піди і зціли її. І всі побачили, як вона швиденько схопилася на свої ніжки і побігла. І коли прибігла вона додому, її мама чекала на порозі вже здорова. І вона кричала здаліка, я знала, я йому розказала, як іти, я знала, що вже він пішов. Шановний друже, може сьогодні хтось у тебе лежить, може сьогодні хтось поранений вдома, може твої сини чи дочки пропадають. Розкажи Ісусу, так дитячій простоті він піде і додому до тебе. Він явить свою милість. І зараз, схиливши голови, хто сидить, піднімемося, молимося, прославимо його ім'я. Лучей моих зарево пробуждения. И так важно, чтобы народ приготовился и положил слово мое у порога сердца своего, дабы эти бурные воды мира сего не захлестнули внутрь твою. Ибо идет великий осмотр, и резец мой идет по виноградниках. Как нынешнее время со многих станов вытеснено действие Духа Святого. И народ томится, заброшены колодцы, и нет воды. И стомленный народ ходит от места до места, дабы напиться этой живой воды. А впереди пустыня, а впереди испытания. И ныне дано остановку народу пересмотреть свое состояние. Как ныне важно пересмотреть сторимины шталмы на пути свои. Где ведение, ибо многие влекутся своими пожеланиями, своими прихотями человеческими. Они выжелтеют, опускаются колосся к земле, и так мало есть тех, которые бы спины сгибались на этом поле. К ныне Дух Божий ищет мужей, которые могли быть припоясаны и выйти на дело служения, которые бы могли стать в проломе за дело мое. Ибо не только игра в церковь, не только религиозность, а во отче, где Дух Господень, там свобода. И ныне время, дабы ты осмаримане шталмена осмотреть свое состояние. Ныне время, дабы отыскать лицо мое, ибо Дух Божий возмущает воду на всем месте. Но кого кормей суглормена сегодня? Опустят эту воду, или он сам войдет в нее. Нужна молитва народа, нужно подвязание, а так мало молитв. О, благословенные молитвенники, стоящие на мурах Иерусалима, благословенные молитвенники, несущие молитву ночью за тех, которые на деле служения, благословенные уста, произносящие молитву благословения, ибо истинно говорю, продлевают дни старцам и старицам, ибо они плачут возле жертвенника, а во отче. А Дух Божий задает вопрос, кого нам послать? Кого нам послать? Ремины сдел мерегиту гломен. Неужели сегодня сердце твое не откликнется? Неужели не загорится огонь на жертвеннике твоем? О, как важно, чтобы огонь сушествий жертвенника Господня, он ныне опустился на твой жертвенник. Если ты черт, чтобы согрелась внутренность твоя, если сатана связал тебя, дабы пришла свобода освобождения, ибо сила Божья, она уже проходит помежду радью народа, и прикосновение перста руки моей, он касается сердец. И так не делайся каменным, не делайся черствым, распахни двери сердца, и сила моя наполнит тебя до разлива. Аминь.
Ласка Божа продовжилась над всіма нами, і ми маємо не тільки свято, але маємо сьогодні велике свято тим, що ми бачимо обличчя один одного. Я ще поки не зустрічав наші дні, зустрівшись з людиною, привітався і сказав: «Христос воскрес», щоб не дав відповіді, що Він воістину воскрес. Але коли одного разу зустрівся з одним чоловіком і сказав йому: «Христос воскрес», а він: «Воістину воскрес», і запитав: «А ти справді віриш, що Він воскрес?» Ну, каже, може, бо ж так кажуть всі. «А ти воскреснеш, як умреш, а хто його знає?» Брати та сестри, сьогодні наша віра не будується на тому, як каже апостол Павло, що ви повірили не на осліп. Тобто, наша Євангелія каже, я проповідую Євангелію не цю, щоб просто на осліп повірити. Але віра будується на живому Ісусі Христі, що Він є живий. Слава вічному Богові! Брат перед мною говорив про те, що сьогодні зустрічаються люди, які кладуть свою надію на Господа і довіряють, починаючи з малих дітей. Я б хотів би сьогодні всіх нас увагу звернути до Ісуса Христа. Браття і сестри, ми є люди віруючі, повірили в Ісуса Христа, що Він є живий Бог. Але часто в житті зустрічаємося з певними перешкодами. І, мабуть, немає тут ні одного, який би не приходив до моменту розчарування. Чому? Задається питання. Як може бути? Чому так довго? І так далі. І на ці питання порою немає відповіді. Браття і сестри, є моменти в житті, коли, здається, ми віримо, і наша віра досить велика, але приходить момент, і наша віра щезає, немає її, залишається тільки це, що потрібне. Браття і сестри, ми бачимо в той момент, якими ми є, хто ми є і на що ми здатні. Я пам'ятаю момент, коли я молився за одне дитятко. Коли покликали, я зайшов в хату, здавалося, велика віра, я зараз буду молитися. І коли я тільки схилився на неї молитися, мама розмотала це дитя. І в мене вся віра моя пропала, тому що вона сплошні рани і прищі, і я не міг вже молитися, не хватило віри. Але отак простими словами сказав Ісус: «Ти той, який можеш, я знаю, ти можеш, хоча в мене віри немає». І отак поклавши, поїхав. І на другий день, коли я дзвонив, вона стала плакати в телефон, я скорочую. І коли я запитав, що там таке, вона мовчить і плаче, потім каже: «Дитя здорове». Слава вічному Богу! Не я можу робити, чи хтось із нас, але є живий, воскреслий Ісус. Якщо Христос не воскресав, то намарна віра, намарно це зібрання, зібравшись тільки тисячі людей, для того, щоб просто послухати, чи побачити обличчя один одного. Є живий Ісус Христос, який воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Христос воскрес! І Він не тільки воскрес 2000 років назад, і просто ми святкуємо, але воскресив нас до життя. Слава вічному Богу! Він післав Духа Святого, щоб ти і я мав життя, як сьогодні Духом Святим сповіщено, що багато хто вже захолонув в цьому. Дорогі брати і сестри, час останній, Він воскрес, Він зробив все, але ще пам'ятаємо, Він прийде за церквою своєю. І стоїть питання, чи готовий я зустрітися з воскреслим Ісусом. Браття і сестри, чи готовий я зустрітися з Ним? Чи готовий я бути піднятим з церквою Його? Ісус Христос воскрес! Чи надіюсь я на Ісуса Христа тільки в цьому віці? Так, є потреби, є багато болів, є багато сліз, є багато чого бажань, і ми їх кличемо до Господа, і вдячні Йому за те, що Бог виходить на зустріч. Але ми є найнещасніші люди, якщо ми тільки в цьому віці надіємось на Нього, що Він дав, що Він поміг, що Він оздоровив. Моя надія на живого Господа. Алілуя! Моя надія на Нього, що коли і, можливо, і не так буде, як я думаю, то я знаю, Він живий, Він незмінний, і я буду вічно з Ним ходити вулицями Єрусалима Нового. Алілуя! Я буду там іти. Брати, сестро, чи маєш ту надію в серці своєму? Але сьогодні Бог покликав нас всіх до праці. Блаженний той, як сьогодні було сказано Духом Святим, хто сьогодні свої молитви підносить до Господа. Але, браття і сестри, я бачу, що Господь сьогодні нема таких, яких би Бог де не ставив. Подібно може здаватися, як Ілії. Немає вже тих, немає нікого, один я залишився. Але Бог береже собі тих, які сьогодні не тримають на руках молитви служителів, які сьогодні моляться за служіння, які моляться один за одного. Слава вічному Богу! Господи, додай ще більше таких. Боже, примнож таких, щоб ревно призивали ім'я Твоє, щоб могли тримати на руках молитви, подібно до того, як Мойсей піднімав руку
руки і опускалися, а ці двох могли б тримати. Боже, примнож їх, як потрібна сила сьогодні в останній час. Примножується гріх, але росніє благодать. Благодать Духа Святого, слава вічному Богу. Але кожен із нас стань провідником Божої благодаті. Ісус воскрес, первісток з померлих. Він той, який воскрес і не вмирає. Алілуя, слава вічному Богу. Він той, який не міняється і незмінний. І саме головне, його слова незмінні. Брате, сестро, сьогодні сповнений Духа Святого, сьогодні припоївшися словом істини і ходив в правді Божої. Час останній. І благословенний ти, коли твої очі підняті до Ісуса. Благословенний ти, коли твої очі сьогодні не дивляться на того, хто інший звертає з дороги, а ти свої очі піднімаєш до гори, звідки приходить допомога. Слава вічному Богу. Ісус воскрес, і моя надія не тільки в цьому віці на Ісуса, але в вічності також є Господь, який веде мене сьогодні по землі для того, щоб взяти до себе на небо. Слава вічному Богу. Хай Бог благословить сьогоднішнє зібрання. Хай Дух Святий поведе так, як Він хоче. Щоб сьогодні збідніле, збагатилося. Щоб сьогодні хто хоче насититися, наситився. Хто сьогодні спрагнений, напився благодаті Духа Святого, благодаті живої води. Щоб кожне серце сьогодні було сповнене сили благодаті. Щоб звідси поїхав радіючи, славлячи ім'я Господа. Дійсності, Христос воскрес. Він є живий. Він той, який сьогодні не згасає у силі своєї. Він той самий і не маліє, бо Він є Бог. Йому слава навіки. Амінь. Ти той ранок, сонечко сходить, місто розкішне, тихо ще спить, тільки Марія сумно підходить, камінь від гробу поруч лежить. Як Бог дотхнув Шимі в марцу. Хотів би розказати, як Бог дотикав моє тіло в місяці березні. Коли źle się poczułem, byłem w szpitalu. Коли дуже почуло моє тіло змучене, такі болі, пішов до лікарні. No i po badaniach, analizach. Зробили мені всі досконалі аналізи. І в четвертих, 27 марця. 27 березня, то був четвер. Прийшли аналізи. Прийшли аналізи, то були аналізи дуже докладні роблені через дуже професіональні лабораторії в Польщі. І доктор до мені повідомив, ну, що нестати пан ма рака вензел, рака крві. І наш лікар, дуже добрий, теплий, має тепле серце до своїх пацієнтів, сказав, що прошу пана, пан має рак крові, рак вузлів лімфічних. Вручив додому разом з жоною, ну, три дні впадłem в депресію. Вернувся додому і три дні був дуже моцній депресії.
Я цілий час лежав, як спаралізований. Лежав цілий час спаралізований. Руки відібрало, ноги відібрало, тільки трошки позвоночник ще працював. В переносному значенні. Я ніц не їд, ніц, в ogóle мені жити не хотів. Цілий світ якби завалився для мене. Нічого не їв. Схуд 4 кілограми на протязі одного ж тижня. Цілий світ, все завалилось під ногами. Родина, діти, праця, все завалилось під ногами у нього. І в неділю жона задзвонила до брата Кравчука. Були ми ще на собранні нашому, прийшли собрання і розмовляли на різні темати Божі, що Бог оздоровляє, Бог має силу. І задзвонила до брата Кравчука, Вась, з цієї церкви, і розказала все, поділилась, і просила молитву, щоб діти Божі молились до свого Ісуса, Ісус, який лічить рани. Задзвонили ми до 4 наших приятелів, найближчих з нашої церкви, я нікому ніц не казав. Задзвонили, що ми потаємні такі люди, які несуть проблеми, так як свої проблеми. То са люди, які дуже помагають в молитвах. І ми прийшли разом, переговорили і впали на коліна, почали молитися гарячо до свого Бога. Następny dzień, no troszeczkę jakbym poczuł się lepiej. Następny dzień pojechaliśmy do Instytutu Wyższego. Na следующий день poczuł zaczął rukami ruszać po tej modlitwie. Jeszcze wieczorem mówił z bratem Kravchukom po modlitwie. Dawał nastawienia, jak duże ważne nastawienie biblijne. My musimy dużo trzymać z Biblii. Pojechałem do instytutu i skazał, powiedział do mnie ten doktor, rak złośliwy. Pojechałem do instytutu, to jest profesjonalny w Warszawie, światowej sławy, jaki skazał, proszę pana, pan ma rak krowi. W czwartek żona zadzwoniła jeszcze do brata Kravchuka. За 4 дні задзвонила до брата Кравчука і сказала, як справа виглядає. Брат сказав, що все нормально. Брат Вася сказав, молились, він уже є оздоровлений. І так і амен. Сьогодні наш тато, чоловік є здоровий. Я покой в серці, мав покой в серці, вірбувам Бога. Не давав мислі, що єсте хори. Przez trzy tygodnie. Przepraszam. Чоловік не допускав, тримався віри, не допускав сумніву жодного, що він є оздоровлений. І завжди молився до Бога, читав Слово Боже, і Бог йому давав сили через Слово, через Євангелію, через Письмо Святе. По нашій Пасхі, наша Пасха була свято тиждень назад. Неділю тому ми святкували теж в Польщі. Zmartwychwstałego naszego Jezusa Chrysta. Wtornik ja poszedł do bolnicy, 9 utrą. W 9 czasu ranku udał się do swojego lekarza, żeby kilka słów przegovorić. Przyszedł, ja skazał do lekarza. Ja przyszedł, poczekaj, ja przyszedł do niego i skazał. Dalej. Proszę mi nic nie mówić, ja nic nie chcę wiedzieć, co ja mam. Я ніц не хочу комплетно мовити. Прошу мені ніц нічого не говорити. Що я мам, що ви там маєте на документах? А доктор повідяв. Але ж пан не має рака, пан має запалення ма тільки. Прийшли аналізи. Але, прошу пане, пан не має рака, пан має тільки запалення. Прийшли аналізи. Нові аналізи прийшли, я мам тільки запалення. Же пан має запалення. Dlatego Bóg jest wielki i to, co doświadczył mnie, to bardzo poruszył moje serce. І усвідомив мені, що Бог є живий. Для того, що Бог доконав, то ще раз дав досвідчення, який наш Бог є справедливий, сильний, міцний як скала, що крушить каміння, крушить хвороби, оздоровляє, тільки мусите вірити, треба всім нам віра.
Także jestem teraz szczęśliwym człowiekiem. Nie chodzę po lekarzach i tylko Bogu wierzę, że On jest naprawdę największy lekarz. Czuję się szczęśliwy w Bogu, jestem uzdrowiony i chwała Bogu za to, za brata Krawczuka, za wszystkich braci, jakie modlili się. Dziękuję mu. To naszemu Panu Bogu chwała, jaki nam dał siebie i dał i nauczył nas, co my mamy robić, kiedy przychodzą choroby, jakieś nas dotykają problemy, to trzeba iść do Boga. Dziękuję. Амінь. Дякуємо. Хай Бог благословить вас. Я пам'ятаю, якраз ми їхали з Тернополя з молитви, і вони телефонують на мобільний телефон. Жінка в розпачі каже, все, біда, брате, біда, рак, і то ще якісь грудкові лімфоузли. Ми тоді в машині молилися, і кажу, не хвилюйте, вже Господь є там. Він є сьогодні і тут. Вітаю вас всіх любов'ю Господа Ісуса Христа в той знаменний, гарний, прекрасний, благословенний день. Вітаю вас! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ви знаєте, дивлячись сьогодні на наше зібрання, дивлячись на тисячі цих людей, то прямо в серці хочеться скрикнути «Воістину ти воскрес!». І ви знаєте, я дивлюся, радіє моє серце, що наша аудиторія дуже така молода, так багато молодих братів і сестер, я не принижую старших. І коли йшла молитва, я дивлюся, сльози лються, і діти Господні славлять ім'я Господа Ісуса Христа. Те, що ці поляки нам святкували, це є частинка, і ми те розуміємо, що Господь вчора, сьогодні і повіки той самий, слава Йому. Якби брат Василь дозволив взяти цей мікрофон кожному із нас, напевне, кожен знайшов би щось святкувати і розказав би, як Господь торкнувся його тіла. Але саме більше, мої любі брати і сестри, хотілося б скрикнути, як Господь торкнувся нашої душі. Ви знаєте, коли брат приводив до молитви і говорив за історію тої дівчинки, ви знаєте, я так заплакав, вона по-дитячому сказала і мимоволі згадав одну теж подібну історію. Недавно я вернувся з Америки, і одна жіночка, така старша, вона підійшла плачучи, каже, я є з Тернопілля. І коли ми розговорилися, як вона покаялася, вона була викладачем, і каже, ви знаєте, каже, що получилося? Чоловік поїхав в відрядження, а я тяжко захворіла. Відібралися мої ноги, взялася велика температура, я не могла підняти голови.
Каже, діти старші, вони десь були, тільки маленька онучка була біля мене. Я, каже, злякалася, думаю, Боже, якщо я помру, що це дитя, йому всього 7 років? Хай воно піде до сусідів, скаже, щоб сусіди по площадці прийшли і визвали швидку. Я покликала: Ілоночка, ходи сюди, піди по сусідку, мені, я є хвора, хай викличе швидку. А Ілоночка так подивилася і каже: бабцю, ото-то да, а ми ж в недільній школі вчили, що Богу здоровлю є. Ця дитинка, батьки її не віруючі, але віруюча сусідка її водила в недільну школу. Каже, я ще щось хотіла казати, але у мене мова почала пропадати. Вона стала, каже, я зараз скажу Ісусу, бабцю, і ти піднімешся. Вона стала на коліна і каже: Ісус, ти пам'ятаєш, як нас учили і казали, ото ця бабця хай зараз встане, і яка почула, як з мене щось спало, і я встала, яка до неділі не могла витримати. Я добре знала, хто оздоровив мене, і я віддала своє серце Ісусу Христу. Віддали серце, каже, Ісусу Христу мої діти, віддали мої онуки, і сьогодні ми родиною славимо Господа. Ісус Господь – це не релігія, Ісус Господь – це не форма чи обряд, а Він є Бог, браття і сестри. І ми вправді в дусі сьогодні повинні поклонитися Йому і сказати вічне алілуя для Нього, браття і сестри. Сьогодні ми святкуємо Воскресіння, нагадуємо Господа Ісуса Христа. І я читаю дуже знайоме місце Писання, яке ви всі досконало знаєте. У Филип'ян 1 розділу 21 віршу сказано: «Для мене життя – Христос». Браті і сестри, хто може сказати оце все? А смерть – надбання. Хто може сказати: для мене життя – Христос? Лише тільки той, хто воскрес із Господом. Лише тільки той, хто впустив Його в своє серце і дав миру своїй душі. Алілуя Йому! Я відчуваю присутність Господню і бачу, як хмару Господня сьогодні стоїть над нами. І те облако Боже, воно готове вилити росу своєї благодаті на кожне спрагнене серце. Я замітив, що сьогодні Дух Святий говорив. Я думаю, без откровіння ми те бачимо. Що сьогодні в наших євангельських церквах? Що сьогодні, брати і сестри, в наших зборах? Де поділася тая сила? На що помінили? Але на це місце, до цього колодязя, ми приходимо, щоб наповнити своє серце, наповнити своє нутро тою живою водою. Амінь! Амінь. Я сьогодні хотів би сказати: блажен не жаждущі. А тут, напевне, немає не жаждущих. Кожний, хто має потребу, приїхав сюди в збуж, щоб сьогодні прийняти цю росу благословіння Господнього. І я бачу, що серце ваше готове до молитви. І та хмара вона сьогодні стоїть на цьому місці. Я продовжую, як спочатку брат говорив: скажіть мені, що ж сьогодні Бог не зробив для нас? Сонце треба було, було. Налякав вас і що побачимося. Нате вам хмарку, хай буде прохолодно вам сьогодні. Але щоб ви знали, що Бог вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. Благословенно Його імення. Ми кличемо в небо святе, бо Він сьогодні нужденний в тому, щоб чути нашу молитву, а ми нужденний в тому, щоб чути відповідь неба, браття і сестри, щоб нам сьогодні зростати, щоб нам сьогодні піти з цього місця напоєні благодаттю Божою, напоєні милостю Його і ласкою Його. Тому то в даний час ми відкриваємо своє серце, свої уста і йдемо в молитві до Господа. Молимося. Алілуя. Сегодня в поисках лучшей жизни, в поисках истины, и избирают что-нибудь, и подпирают, и украшают, и думают, что это истина. Но истину не нужно подпирать, она стоит всегда в веках. Итак, народ мой, как важно сегодня посмотреть, что облако стоит, и открыть свое сердце отверстием, ибо будет проливной дождь. И для многих этот день сделается памятным, потому что Дух Святой приготовил великий стол и накормит многие сердца, и перестанет.
перемена произойдет во внутренности, ибо до многих сердец говорит совесть. Ныне великое смятение на земле, и зло возрастает и наполняет землю, и земля шатается, как пьяная. Сатана ведет усиленную брань против молодого поколения, дабы забрать в плен, дабы озабоченный тем, чтобы сегодня поражать той молодой виноградник. И ныне люди бросаются в разные инстанции, чтобы помочь, но сила благодати, власть и сила крови, она только может произвести врачевание и освобождение. И как важно к этому обращаться, ибо вот кримины глайду сталмена идет совет на небе, как урману стамен провести народ, как поднять и пробудить. И так Самаре виды и штолмена пришло время, когда проливной дождь благодати, он будет изливаться на эти земли, и особенно Дух Святой в этом направлении сегодня трудится, чтобы наполнить благодатью, ибо керменус кибереглормена сражение будет неровное, сгущаются силы тьмы, и они настолько прогрессуют сегодня, что нужна власть и благодать для противостояния. Что сегодня держишь ты, что слышат уши твои, ибо сторож, сторож, скажи, сколько ночи раздается со всех углов земли. Не легурмина сталмена, а церковь, она должна стать, как ременеглойды сталмена убеленная, как полки со знаменами, она для одних будет грозная, ибо многие убоятся, увидят славу, чудеса и знамения, а другие, кроме нагламен, примкнутся к числу народа моего и скажут воистину с ними Господь. И так сегодня, как важно, под каким флагом ты идешь, или гурману столмена, что избрал ты в жизни, и если флаг любви поднят у тебя, то благословенны ноги твои, несущие мир и свободу. Но если ты ищешь сегодня своих личных проблем или вопросов, то нужно остановиться, ибо суды мои будут свершаться над теми, которые небрежно ставятся к служению, которые небрежно ставятся к делу моему, ибо ныне подается слово для того, чтобы народ остановился, и чтобы расспросил о лучших дорогах, и если нужно, поставил себе путевые знаки. Аминь. Боже, ми дякуємо тобі, Господь, що ти покликав нас до спасіння. Ми дякуємо, що сьогодні ти є з нами, Господи, слава тобі. Алілуя тобі, ремене геспарауду ременту. Ава, Отче, благословенний ти, Владико, надалі благословиться зібрання. Ти бачиш тисячі дітей твоїх, Господи, найніхто байдужим не піде з цього місця, Боже, наповни силою благодаті, Господь, наповни милостю твоєю, ремене геспарауду. Урбана гатура мана удари величення, алілуя рамана, кірбана лалалала удара біле кіска рамана удари вилітання, ава отче вера гламана удара біле, урбана лайдара біле кіска рамана удари величення, ава отче слава, слава тебе ремену, кірбана удари біле кітукла мене, благословенне ти Господь, роби свою працю, яку ти оприділив на сьогоднішній день, яку ти оприділив на цю хвилину з кожною нашою душею і з нашим серцем. Алілуя тобі! Вдаль благословиться служіння і будь прославлений Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Голгофа, Божий Син идет на казнь. Он без вины взял грехи всего мира. Разъяренная толпа кричит: «Распни! Распни его!» Его святая кровь течет со креста. Глаза его полны любви, и уста шепчут: «Отче, прости им». Жестокие пытки и страшная боль, и стоны, и кровь Голгофа. Дрожала в тот миг вся земля под тобой, а он лишь молился кротко.
тяжкий мой грех, терновый венец Голгофа. Голгофа. Спаситель Христос был там распят за всех, и в муках молился он кротко. Прости, прости, ибо не знаю, что делаю. Прости, прости, Отче, Отче, прости. Я хочу сказать сьогодні слава нашому живому Богу! Слава Богу! Хочу передати привіт Франківської церкви і засвідкувати, що зробив мені Господь. Пам'ятаю, будучи маленьким, хатинку, бабушкину хатинку, в якій дуже багато збиралися багато людей. І великий був надпис, вишитий вишиттям: «О, говорящие о Господе, не умолкайте!» Аллилуйя Йому! Я ріс в сім'ї, де знав Бога, про Бога. Завжди бабушка, мамині молитви, вони йшли в небо, не умолкаючи. Після закінчення, я на сьогоднішній день майор міліції, бувший начальник служби УМВС, начальник БХСС міста Франківська. Значить, про Бога я знав, як я говорив, дуже давно і дуже багато, але я йшов своїм шляхом, хоча знав, що з Богом життя веселіше, з Богом життя надійніше, але завжди надіявся на свій розум. По батьківських, материнських молитвах завжди мені все вийшло, завжди Бог мене вів і благословляв в роботі. Я дуже після закінчення Академії внутрішніх справ України робив дуже сильну потужну кар'єру. Працюючи буквально 2-3 на посадах, я досягав великих вершин. І внезапно до мене сатана почав запутувати мої ноги. Коли почалася боротьба з хабарництвом під предводством наших уряду, значить, одного разу мене почали просити мої ж сослуживці, мої начальники, щоб я допоміг в одній справі. Я по своїй доброй душі, звичайно, почав допомагати їм. Пішов в прокуратуру, домовився, і звів потерпілого. Вони переговорили, вирішили, яку суму за ту справу. Я сидів в нього в кабінеті. Коли він подзвонив, потерпілий, підійшов і каже: я привіз гроші, але не хочу заходити в кабінет. Інший чоловік каже до мене, не буду називати його ім'я: біжи, візьми, я ж такий великий начальник. Думаю, всі знають, міліція просить, прокуратура хоче гроші взяти. Я пішов, не боячись, взяв гроші в руки і йду в кабінет. І тут мене зупиняють і кажуть: ви взяли хабар. В мене гроші в руці, потерпілий кричить, що всі в нього вимагали. І хто знайомий з юриспруденцією, це є скоєння злочину. Хоча я до цього ніякого відношення, скажімо, ніхто не вимагав і не було. Але в Бога були свої плани. Зразу мене затримали, зробили злочинцем і 7 місяців в СІЗО. Неустанно церкви, батьківські, материнські молитви, сльози капали 7 місяців на землю. Я сказав: Господи, я знаю, що ти є живий. Якщо ти мене звідси виведеш, без малішого ущерба для мене, я даю слово, буду служити для тебе. На сьогоднішній день, рівно рік назад, я стою перед вами, цілий і неушкоджений, і слава нашому Богу. Користуючись нагодою, я хотів би попросити, у нас є Франківську нужда. Звернулася 12-річна дівчинка, вона вже рак мозку
На очі не бачить, батьки просять, дівчинка говорить: «Я вірю, що Ісус мене зцілить. Я вірю, що Він є живий. Сьогодні Він воскрес. Сьогодні Він воскрес для кожного з нас. І також Він воскрес для тієї маленької дівчинки. Я хотів би помолитися за нього, щоб Він дав їй спасіння. Амінь». Молимося, брати і сестри. Тіло Твоєї святої крові, алілуя тобі! Господи, поклади Твої зціляючі руки на ту дівчинку в ім'я Ісуса Христа! Дух хвороби, вийди! Дух рака, залишите тіло в ім'я Ісуса Христа! Зроби це для слави Твоєї! Алілуя тобі! Хай воскресне Ісус, і вона до нового життя, і вся ця родина! Ім'я Ісуса, слава повіки, амінь. Одного ранку, ще до світанку, жінки до гробу разом прийшли. Та гріб порожній, так як сказав він, на третій день він смерть переміг. Брати і сестри, слава Богу! Знаєте, я є дуже радий, радий бути серед вас. Знаєте чому? Це є моя перша Пасха, яку я бачу за 17 років на Україні. Коли мені було 7 років, ми виїхали в США, і я ніколи не був на Пасхі. І коли брат Юрій сказав: «Майко, їдемо на Україну, якраз буде праздник», я просто з великим желанням приїхав побачити, як Україна празднує Пасху. Вчора, коли вже були в Києві, я так стояв біля магазину, я чую, як православний церкві каже: «Христос воскрес!» Всі там так гарно кажуть: «Воїчно воскрес!» Я думаю: «Боже, так вони гарно кажуть, іноді лучше за наших віруючих!» І тому сьогодні до вас всіх звернуться, до омити кров'ю Христа, віруючих людей: «Христос воскрес!» «Воістину воскрес!» «Христос воскрес!» «Воістину воскрес!» «Христос воскрес!» «Воістину воскрес!» «Слава Йому!» Друзі мої, коли ми сьогодні собираємося тут, в цьому селі, тепер зараз в Америці, в Лос-Анджелесі з'їжджаються тисячі лідерів всього світу п'ятидесятницького движення. Чому? Бо 100 років назад, в 1906 році, однажды на вулиці Азазу Стріт в Лос-Анджелесі Бог почав ізливати Святого Духа на землю. Друзі мої, пройшло 100 років, я дякую Богу, що за 100 років мільйони людей відтримали дар Святого Духа. Пам'ятаю я в 97-му році, коли так само підписаючи в Америці, Богу не служив. Але коли попав на одну молитву, я сказав: «Ісус, хрести мене Духом Святим». І мене Бог хрестив Святим Духом. Моє життя змінилося. І пам'ятаю, коли ми почали молитися за людей там в одному підвалі, ми почали читати, як Бог хрестив Духом Святим. Одного разу 16 людей, другий раз 15, другий 20. Ми читаємо, молодими вже були, читаємо. І за 2 роки ми дійшли до 1000 людей. Молодих людей, які отримали дар Святого Духа. Друзі мої,
Сьогодні Бог і зливає Святий Дух, і в цьому місці Бог буде зливати хвала нашому Ісусу. Сьогодні хочу звернутися більше своїм словом до молодежі. Читаю як книга Суддей, глава 16, 5 вірш, кінець. І як нам одолеть його, щоб зв'язати його і усмирити його до цього місця. Друзі мої, недавно ми з Юрою, ще один з братом, були в Китаї. Пам'ятаю, коли приїхали в Китай, там ми встрілися з братством, фінами, які працюють в Китаї. І ми питаємо, де ми будемо, програму вічно, говорили про працю, що Бог робить в Китаї. І він каже, мій браття, завтра ви будете в одному коледжі, біблійному коледжі. Ну, хорошо, ми туди пішли, слідуючий день, поїхали, прийшли в той в коледж. Ми так, в мене був такий блокнотик, там каже, браття, заховай, каже, під пазуху, бо там і камери все знімають. Коледж, типу, вони вчать англійську мову, а підпойно вони вчать Біблію. І коли ми питаємо, ми прийшли в той клас, приблизно 50 студентів, молодих братів, сестер, просто там співають, моляться, шукають Бога. Питаю, коли ми почали питати китайського братства, що ви заробите, що зараз Бог робить в Китаї? І вони кажуть, браття, сьогодні в Китаї є таке одна така проєкт, проєкт великий, називається «Обратно до Єрусалиму», «Back to Jerusalem Movement». Ми питаємо, браття, що це має бути? Вони кажуть, що зараз в Китаї. Ми готові приблизно 100 тисяч місіонерів, які з Китаю будуть йти через всі мусульманські страни, країни, обратно до Єрусалиму, проповідуючи Слово Боже. І каже, і ця школа, де ви зараз будете, є. Це є ця капля цих студентів, які будуть йти із всіх 100 тисяч, проповідуючи Євангелію для буддістів, для мусульманів і для хінду людей. Друзі мої, молодіж дорога, сьогодні не є час спати, сьогодні не є час удихати. Має для нас є велика відповідальність від вічного Бога для останнього часу. І ми з ними говоримо, молодіж, кажемо, куди ви хочете йти, які страни? Там, де легенько, там, де може вас небудь бити, гонити, збивати на смерть, може вас сказнити. Вони кажуть, ні. Ми хочемо саме гарячі міста, де за те люди вмирають за Христа. Ми туди хочемо. Молодіж, коли ви хочете, який возраст, ми хочемо зараз, поки ми молоді. Ми хочемо йти людям говорити про Ісуса Христа. І я вірю, друзі, що мусульманський світ пробується останній час перед приходом нашого Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Ми знаємо, писали історію про китайське пробуждення. Молодіж, дорогі, слухайте внимательно. Саме возраст людей, які йшли в Китаї на смерть, в тюрми, ті, які несли пробуждення для китайського народу, це була молодіж з 15 років до 20 років. І сьогодні, проїжджаючи всю Америку, Європу і другі страни, Україну, я сьогодні бачу, що йде всі ці атаки, що не йде проти молодого покоління. Чому? Бо це є самий головний возраст, який має далі йти, проповідувати Євангелію странам, різним людям. Це є цей возраст. Молодь дорогая, я вас прошу, не здавайтеся. Do not give up today. Не здавайтеся. Ідіть за Ісусом. Ідіть по селам, по містам. Говори людям про Ісуса, що є той, який воскрес із мертвих. Він живий. Він є реальний. І в цьому собранні є слава нашому Богу. Я читав оце місце. Самсон. Помазаник Божий. Муж Божий. Маючи велику силу помазання від Бога. Однажды він йде. Йому навстречу йде молодий лев. На нього свій дух Божий. І він цього лева розтерзав, як козленка. Самсон ходив в великому помазанні, але він не знав. Він не знав, що йде совіщання, йде бесіда, як його смирити, як його зв'язати, як забрати помазання від Самсона. Дорогі мої, саме більше, що сьогодні дьявол боїться, це людей, які мають помазання Боже в їхньому житті. Дьявол, все максимально, як би украсти, як би забрати
помазання є від віруючих людей. Ще й ми своїми вірами получимо це помазання є. Бережіть його, тримайте його, несіть його. Це помазання є, це оливу, це ялей вічного Бога. Ще одне місце, хочу поділитися з вами. Там є таке місце, біль євреям каже, подражайте вірі їх. Смотря на наших наставників, на кончину їх житті, подражайте вірі їх. Друзі, мені це говориться про віру, молодіж. Це говориться про віру, не просто віра вірити в Бога. Це віра дійснюща. Коли наші батьки йшли, рубили, молилися, бесів зуняли, за людей молилися, стріляли людей. Це віра дійснюща. Подражайте цій вірі. Молодіж, подражайте цій вірі. Що це означає? Це означає, якщо наші батьки ложили руки на больних, подражайте, робіть так само, моліться за хворих. Якщо наші батьки молиться за духовне хрещення, моліться за духовне хрещення. Подражайте вірі їх. Чому? Чому подражати? Сілючий вірш об'ясняє все. Сілючий все об'ясняє. Бо Ісус Христос вчора, сьогодні і вовеки тот же. Он тот же. Той Ісус, який був з нами батьками, був з Грицем Хобнівським, був з моїми братями. Тот самий Ісус, який раніше істинав, буде з вами. Чому? Бо сьогодні не є витікнутий з Біблії. Моя Біблія каже, сьогодні. Сьогодні. Що і на цьому собранні на Україні цей останній час. Тот самий Ісус не змінився. Слава нашому Господу! Слава нашому Господу! Друзі мої, ми є щасливі, що ми знаємо Ісуса. І потім, коли ми були в Індії, один брат, з ким ми працюємо, каже, нам одну історію розказував. В Індії приблизно 330 мільйон різних богів. Там вони поклоняються крисам, коровам, мавпам, все, що двигається, все, що має ноги, вони там поклоняються. І там є така одна річка свята в Індії, її називають свята річка, там люди миються, там хрестяться, там п'ють, ну все. І один пастор каже, яка на цій річці, там людям говорить про Бога. І він каже, я дивився за одною картиною, як мама з татом тримали одну дитинку. Тримали цю дитинку, вони її обнімали, вони її цілували. Вони п'ять плакали, п'ять цілували. І цей пастор каже, я дивлюся, як тато взяв цю дитинку. І просто кинув цю річку. Пастор каже, я злякався. Я підбіжав до цих молодих людей. Я кажу, що ви зробили? Чи це був, може, якась каліка? Ні, це була хороша дитина. Може, це була дівчинка. Бо якщо там є дві дівчинки підряд, вони одну кидають в жертву, щоб сілючий був хлопчик. Кажуть, ні, це був хлопчик. І пастор каже, чому ви це зробили? Каже, ці люди кажуть, ми хотіли обрести спасіння від нашої душі, від нашого Бога. І це пастор каже, їм означає про Ісуса. Чи каже, знаєте, хто такий Ісус? Він каже, ні, що за врач, де ми його можемо знайти? І він означає, їм об'ясняє про Ісуса, про жертву Голгофську. І ці молоді люди кажуть, чому ти нам раніше не сказав про Ісуса Христа? Чому ти нам раніше не сказав, друзі мої, які ми є щасливі, що ми знаємо живого, умершого, новоскресшого Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Алілуя йому! У віки віків! Амінь! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Господу! Настав такий час, дорогі брати і сестри, що в моєму житті, особисто в моєму серці воскрес живий Господь. Слава йому! До цього часу мене збери Господь і кожного з вас, слава Господу. І коли Господь відкрився мені і проговорив до мого серця, іди і розкажи, що зробив для тебе Господь, слава Богу. Я хочу розказати, засвідкувати за своє життя, як я жив без Бога і як я став жити з ним. Бо він змилувався наді мною і явив свою любов. Ту любов, яку я оцінив саме більше, ні дари його, ні ті навіть благословіння, які ще я навіть не знав, а ту любов, якою він огорнув мене. З 12 років я не знав Бога і жив майже
Все время виховувала мене вулиця, старші мої знайомі, з якими я постійно спілкувався. Потім почались сигарки, випивка, наркотики, вимагання грошей. Це все, цей світ, я щось шукав. Я шукав в цьому світі, я хотів себе знайти. Я хотів десь потрібним бути. Мені потрібно було щось десь, можливо, себе проявити. Я шукав щастя. І те щастя, яке я на той час думав, підсовував мені дьявол. І мене це, образно говорячи, це болото, воно затягувало, затягувало все більше і більше. Я більше почав впадати в цей гріх, в ці спокуси. Я більше почав жити для себе. Моє серце, воно ожесточилося. Я, попавши в армію, ще більше ожесточився. Прийшовши з армії, я знову почав займатися вимаганням грошей, наркотики. Моє серце стало настільки жорстоке, що я нікого не мог любити. Я навіть себе не мог любити, тому що я розумів, моє життя, воно повинно закінчитися якось по-іншому. Щось зі мною повинно трапитись, тому що я розумів, мене або уб'ють, або посадять в тюрму. З 13 років мене Бог беріг, я тільки зараз розумію, від тюрми. З 13 років мене постійно привлекали в міліцію. І я тільки зараз розумію, дякую Богу, тому що то Божа милість мене зберегла від того. Останній час, коли настали в мене дуже тяжкі часи в моєму житті, мені тоді було 25 років, коли мене міліція розшукувала, коли в мене були проблеми з іншими людьми, які приїжджали до мене, мене шукали, вимагали грошей, тому що потрібно було за все платити рано чи пізно. І настав такий час, коли я зрозумів, моє життя повинно вже закінчитись. Я в своєму серці поставив, як говорять, крапку на своєму житті. Все. Я в усьому розочарувався. В грошах, в гульках, в горілці, в наркотиках, в цьому житті. Я розумів, що я тут чужий. Я нікому не потрібний. Від мене всі відвернулися. Ті, до кого я звертався, просив за допомогою, вони відвернулися. Але не відвернувся один Господь, слава йому. Я пам'ятаю, вийшов вечором на вулицю, закурив цигарку, сидів на вулиці і відчув такий голос. Навіщо ти живеш? Нащо тобі потрібне це життя? Подивися, ти вже все, ти геть кончена людина, ти нікому не потрібний. І це говорив дьявол. Говорив, наклади на себе руки. Твоє життя закінчиться і все, ти нікому не будеш робити вже зла. І тебе ніхто не буде трогати, ніхто тебе не буде шукати. Ти підеш з цього життя, тобі буде легко. Але я дякую Богу, що в Господа свої плани. Він продовжив моє життя. Я пам'ятаю, зайшов у свою кімнату. І ви знаєте, сталося такого, що я ніколи не міг, я навіть інколи говорю це людям, люди не вірять, як таке можливо бути. Я ніколи не чув за Ісуса, я ніколи не чув проповіді Євангелії, я не знав, що є живий Господь, я не знав, хто такий Ісус на той час. Я зайшов у свою кімнату, я просто впав на коліна, і я зустрівся з живим Богом. Я впав на коліна, я почав плакати і сокрушатися. Та людина, яке серце вже стало кам'яне. Я навіть взагалі думав, моя совість наскільки була спалена вже. У мене не було поняття совісті на той час. Але я просто ридав і сокрушався в присутності Божій, тому що живий Бог прийшов до мене, слава йому. Господь коснувся мого серця, я впав на коліна. Я не знаю, скільки часу пройшло, я часами стояв на колінах і молився, і каявся в своїх гріхах і казав, Господи, я вже не хочу жити, Боже, забери мене звідси, я не хочу так жити. Я скільки людям приніс зла, я скільки людей майже губив, я просто не поважав і не любив нікого. Кажу, Боже, я недостойний жити, Господи. Але Господа були свої плани на моє життя, алілуя. Господь огорнув мене своєю любов'ю. Ви знаєте, коли я говорив Господу, Боже, я робив то. І Господь просто брав кожний камінь з мого серця, він його забирав. І я відчував, як просто кожний гріх він його забирав, і мені ставало легше. І в моє серце воно вливалося любов його, алілуя. Слава Богу! Він огорнув мене своєю любов'ю. Що я саме більше тоді оцінив? Оцінив, коли я просто спілкувався з ним на колінах в своїй кімнаті один на один. Я оцінив цю любов його. Мене ніхто ніколи не любив, мене не можна було любити. Я сам себе не любив, як я вам хто говорив, але тоді Господь показав мені свою любов, алілуя. Господь огорнув цією любов'ю і злив цю любов в моє серце, і саме більше я оцінив цю любов, яка для мене стала по сей день безцінною, просто безцінною. Я тоді почав, я пам'ятаю, встав з колін і думаю сам собі, Боже, що далі робити? Куди мені йти? І Господь чітко проговорив до мого серця, відкрий Євангеліє. В мене була Біблія, я її ніколи не читав, вона стояла на полці.
І Господь говорить, відкрий Євангеліє, почни читати. Я пішов, взяв цю Біблію з полки, відкрив Євангеліє від Матвія, сів і почав читати. І ви знаєте, що мене здивувало? В мене не було ніяких питань. А чому так, а чому так? Наскільки Господь особливо відкривав своє слово, наскільки Дух Святий показував мені Христа і показував мене, який я є. І я плакав, я просто читав і сравнював своє життя з життям мого Господа і Спасителя, алілуя. Я почав говорити, Господи, я не мог так жити, але Ти, Боже, помер, воскрес за мене, слава Тобі. Дух Святий відкривав, Він просто переплавляв мене ізнутрі, показував, як потрібно жити. І я дякую Богу, що Господь змилувався наді мною, підняв з того болота. Якби, знаєте, було більше часу, я багато кому говорив своїх знайомих, звідки мене підняв Господь, з якого болота омив своєю кров'ю? Дорогий брат, сестра, це може тільки зробити Він, один Ісус Христос, який продовжує життя, слава Йому. І зараз я, будучи тут, я дякую Господу, я переживаю великі благословіння Божі, це любов Його, Його благословіння, слава Йому. Я зараз навчаюся в місіонерській школі. Я дякую Богу, що Він дав це бажання в моє серце. Іменно Він. Тому що мені скільки не говорили, тобі потрібно посвятити своє життя Богу. Але чомусь мене, я вагався, були вагання, були препятствия. Але Господь, наскільки моє серце побудив. І саме більше, чого я хочу, це зараз і надалі своє життя посвятити Богу. І розказати тобі, кожному, як полюбив мене Господь, як полюбив тебе Господь, який віддав своє життя, який спасає і милує, алілуя, слава Йому, який любить тебе і мене. Я хотів би цю любов просто донести кожному, ту любов, яку я особисто пережив у своєму житті. Я дякую Богу за кожного із вас. Хай Бог благословить це зібрання, бо Господь є присутній на цьому місці. Амінь. Слава Господу. Хай Божі благословіння і зліються на кожного із вас, а Йому хай буде слава навіки. Амінь. Розкусився на цій землі, зло свирепствує яростно. Слово истины, Бог давно открыл.
це Євангеліє від Марка із 16 розділу, 2 віршиком і 3. І на світанку дня першого в тижні вони прийшли до гробу, коли сходило сонце, і говорили між собою, хто відвалить нам камінь від входу до гробу. Жінки, раненько, як тільки сходило сонце, ще закриті магазини не було нічого, але вони все було приготовлене. Вони з готовими ароматами чекали ранку, щоб вирушити до Ісуса. Небайдужий він був для них. Я хотів би, щоб ми могли нагадати, коли Марія стояла і плакала, і подивилася, що хтось ходить в садку, і вона підходить до нього і каже, «Де поділи тіло Господа? Скажіть, я візьму його. Він для мене небайдужий, він змінив моє життя, він звільнив мене від залежності. Я є вільна людина, але мені потрібен Христос». Але жінки йдуть, і несуть вони аромати. Але одне є, що тривожить серце і душу. Хто відвалить каменя? Це не так легко. Це не маленький камінець, який немічні жіночі руки можуть взяти і прийняти. Це камінна плита, яким привалений вхід до печері. Хто відвалить? Жінки, куди ви йдете? Там сторожа, вас не пустять. Не для того вони стоять, щоб по очереді пускати одну за одною, ні. А для того, щоб нікого не пустити. Це одне. І друге, там камінь. Багато людей, які дивляться на камінь, який впереді, опускаються їхні руки і кажуть, ні, ми не зможемо здолати цього, ні, ми не зможемо достигнути цього, ми не дійдемо до цієї цілі. Там, на дорозі, є камінь. Але жінки не дивились ні на що. В їхньому серці горів вогонь, і вони йшли. І коли вони приблизилися, очі їхні піднялися, а камінь відвалений. Хто його відвалив? Вони не бачили. Вони тільки знають, що каменя немає. Амінь. Алілуя. Я знаю, багато є людей, які мають проблеми. Які дивився на ці записки, всі ми їх перечитали. І я дивився, там сльози, горе і біда. Але камінь стоїть. Люди хотіли б радіти. Люди хотіли б жити. Смерть заглядує в очі. Гріх не дає людям життя. Хвороба панує над тілом людини. Камінь, де знайти радість? Але є воскресший Ісус. Алілуя! Слава Йому! Читаю друге місце, яке написане. Пісня Римлян. А коли Христос у вас, то ваше тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. І якщо дух того, хто воскресив, і Ісуса з мертвих живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла духом своїм, який живе у вас. Отже, браття, ми не є боржники плоті, щоби жити за плоттю. Коли ви живете за плоттю, то помрете. А коли духом умертвляєте діла плотські, то будете жити. Бо всі, хто водяться Духом Божим, сини Божі, тому що ви прийняли Духа, тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче. Слава нашому Богові! Воскресший Христос, коли живе в твоєму серці, то тіло є мертве для гріха, але дух живий для праведності. Твоє серце наповнюється подякою, ти не можеш мовчати. І не просто серце, в твоє серце Бог дав своє помазання від Духа Святого. І той Дух піднімає твою внутрішність, і ти кажеш «Авва, Отче!» І сходить сила Божа. Алілуя, амінь! Як багато сьогодні нам потрібно цієї Божої благодаті, щоб наше серце могло бути розплавленим, щоб ти вийшов і вийшла з цього місця, і не тільки тут була сповнена сили Божої, але в дорозі, вдома ти лікував і лікувала, і твої руки піднімались до неба,
і душа твоя славила Господа. Але, уви, щось давить на серце, якийсь камінь. І Бог каже, що лежить у дверей серця твого? Це ти господствуй над ним, ти пануй над ним, а цей гріх відтягне тебе до себе. Ах, Єммануїл, вічний Бог, але сьогодні цей день є день розгрузки перед вічним Богом. Алілуя, амінь. Тобі потрібно сповідання, тобі потрібно очищення, тобі потрібно викинути всі негідні речі перед Господом, і благодать Божа зійде в твоє серце. Алілуя, амінь. Я не знаю чому, але мені пригадується, коли я був серед молоді в одній церкві і вже закінчували молитвою, виходить одна молодая сестра. Я не знаю, можливо, є вона тут, але хай вона мені простить. Я розкажу її свідчення. І вона каже, я навчаюся, багато пишу, багато маю писати, бо навчаюся в якомусь закладі. І ось каже, від того, щоб трошки мати розраду, я взяла собі мобільничка, там поклапала на кнопках, в гороскопи не піду, в гадання не піду, але є такі народні смішинки. Воно безневинне, і я його послухаю. А там щось говорило, і так їй в серце запало, а потім кілька раз вона повторила і каже, ти маленький, волохатий, та й прийди до моєї хати. Отак вона лягла собі спати, помолилася, але каже, я не знаю, спала я чи ні, але два маленьких прийшло, каже, до мене метр ростом, взяли мене за ноги, стягнули на землю, я вже точно не спала, і давай душити. І я, каже, одне, що спіла сказати, Господи, прости і захисти. І в той момент я, каже, побачила, як ангел Господній опустився, став між мною і цими существами. Лице його сіяло, я не могла побачити очей його, але, каже, я стала, пала на коліна і стала просити Бога прощення. Любий друже, ти хочеш бути сповнений Духа Святого? Чи ти хочеш мати інформацію, яка йде в цьому світі? Може, ти в інтернеті далеко заліз? Може, ти ще в чому далеко заліз? Сьогодні пробиті долоні Ісуса Христа є на цьому місці. Алілуя, амінь. Ти хочеш знати, що робиться в світі, де кров проливається, але для мене життя Христос було нагадано тут. Алілуя! Що для тебе є життя? Чим ти дорожиш? Якщо ти дорожиш Христом, якщо ти дорожиш благодаттю Божою, то Дух Божий починає сходити на це місце. Алілуя! А в Отче хмара Божа стоїть. Вона не просто стоїть, вона стоїть як лійка. І на це місце отверстія відкрите з неба. А в Отче раміни лауди стання. А Бог требує чистоти от народа свого. Алілуя, амінь. Приготовся к встречі з Господом. Час останній. Амінь. Дай місце Богу в серці своєму. Ти давав місце бізнесу. Ти давав місце удовольствію. Ти давав місце красоті. Ти давав місце пустоті і багатству. Дай місце Богу. Амінь. Бог готовий церков. Дух і невеста каже, прийди. Рамауди станія, алілуя. Віра, ребіріченія. Розп'ятий Христос. Воскресший і вновь грядущий на цьому місці. Алілуя! Ти маєш проблеми. Камінь гріха біля дверей серця. Але пробиті руки Ісуса на цьому місці. Амінь! Фараманаудис! Кербала віріченія! Алілуя! Молитва покаяння! І благодать Божа буде діяти! Реберечення! Приймай рішення зараз! У серце твоє! Алілуя! А в Отче! Рамалаудис! Кібере реберечення! Алілуя! Амінь! Благословен Бог і благословено ім'я Господнє. Реберечення, молимся. Отче небесне. И вот вижу, как многие совратились с пути, как многие сбрали свои пути и потеряли следы Христа на путях и в жизни своей, и потом обратились к этим источникам, высекли эти водоемы к ременускам фарамен, аминь, которые не держат воды моей, и окунаются ременучам фарамен, и эти потоки у него возмущаются человеческой рукою, и вот кто уходит, не получает исцеления, а только проказа греха все более и более покрывает эти души, и вот
вот говорит Господь, как важно сегодня вразуметь волю мою, ибо поднимаются ветры, они идут с такой быстротою, и если ты не утвержден, и если твои корни только по поверхности, а не вглубь, то сможешь ли устоять у праведности человеческой, а сегодня Дух Святой привел на место сие, а сегодня я зову тебя к победе, минус камфорамент, и потому как важно выйти на правые пути, как важно сегодня вразуметь свое положение, как важно избрать правильный путь, который ведет к Иерусалиму, ромену с камфорамен, аминь, возови доколе есть отвечающий, дай бы я поправил твое состояние, ромену с камфорамен, штаудес, аминь, снимай затвори сердца своего, открывай врата сердечные, дабы на троне сердца твоего сел, воскресший в Новгород души, и совершил свою работу над внутренностью твоею, и в Новгороду ремена с камфорамен, аминь, и как важно сегодня взять молитвенные слова, как важно воззвать о земле, на которой ты живешь, ламентус, дабы я, Господь, благословил, дабы пролил эти проливные дожди на исцеление, на благословение ремена с камфорамен, аминь, и вот сегодня победа свершилась над многими душами, но еще я осматриваю положение многих сердец, и как многие сегодня не принимают решение ремена с камфорамен, откладывая на завтра, а я говорю, твой день сегодня, и потому выйди, ремена с камфорамен, на просвет мой, и воистину рука моя коснется, и придет освобождение, и воспоешь песнь победы на месте сем, аминь. Ныне не жди конца собрания, ибо поток мой полный воды. Романа гелдеремини фарагелдереминис. И насколько ты будешь подходить к потоку моему, говорит Господь? Ступине гелдеремини скарамалабадеремини клаудис. И насколько стопа твоя ступит в воды мои? Ступине гелдеремини кинтер фарамини клаудис. Настолько стабилизируется жизнь твоя и произойдет работа моя во внутренности твоей. Скелдеремини кунтераудер фалагестарамалаудис. Но я ожидаю, когда ты откроешь полностью сердце свое. Примешь твердое решение во внутренности своей. Ибо мой поток имеет две струи. Это слово мое и Дух Святой. Итак, длани мои есть простерты к наследию моему. И много вопросов идет от земли, почему нет милости. А я задаю тебе вопрос, глина в руке моей. Алфалахезен кириминигейзен. Зачем ты споришь с создателем своим? Юрбанахауди ферамэнагелдерамалауди. Доколе ты будешь ходить упорно путями своими? Илфарахезен кибераментурабидикламанту. Увлекаясь за миром сим. Карманахауди ферамэдегелдис. Итак, подними глаза на Голгофу. Истибиребинигелдерабидикламадалаудис. И оттуда придет сила моя и помощь моя. Истомини келтера бадера бадалайда самин. Исцеление мое придет и не замедлит. Истелдера гаудеремини кривиди лаудис. Истомлену душу твою укреплю и наполню силою своею. Ильнибиди небиди сулдера гаудера мана кривиди гелты. Не жди человека, ибо Дух Святой возмущает воду на этом служении. Ах, бадалаймина лейда скерамадаремини клаудис. Я я альфа и омега, начало и конец. Истомина ремини гелтера биди лаудис. Ибо говорю истину, работу мою я начал, но не конец еще. Ирфарахозен криминикламанелай. И чепница великая моя открытая. Алфаламанелабадилигидн байдес. Но прежде обращую сердце и душу. Ирманарабадескир, манарабадирибиликлаудес. И не оставлю в стороне плоти твоей. Криминикалдарабилигертарабадалайдес. Но приди к дланям моим и припади к ногам моим. Ирманалабадалаудес, караманарабиликлаудес. Ибо день сей день милости обновления и прощения. День действия Духа Святого. День силы Божией. Аминь. Вся слава Тобі. Вся велич Тобі. Вся честь і поклоніння святому імені Твоєму, Боже. Бо Ти свят. Алілуя. Слава Тобі! Амінь! Возлюбилою ей Спаситель в деле доказал, на кресте святые руки
вечность, путь на небеса. Ведь воскрес Христос из мертвых, веришь ли и я? Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда. Дорогі присутні, брати та сестри, Церква Божа, я сьогодні маю велику привілегію від Господа бути знову на Україні і привезти вам вітання, бо передати від братів і сестер, від нашої місії «Добрий самарянин» і привітати вас цим великим святом, воскресінням Ісуса Христа. І разом з вами хотів би сказати: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Йому! Дивлячись сьогодні на це зібрання, я вам скажу, я пам'ятаю 90-ті роки, коли тільки свобода і воля прийшла на Україну. Такої волі, яка має Україна, такої волі, яку сьогодні маєте ви, мабуть, немає ніяка країна. І я вдячний Богові за те, що сьогодні Господь приготовив. Я знаю, браття готовили. Я знаю, все так старалися, що було добре. Но я знаю і те одне, що небо не спало. Господь готовив сьогодні, щоб купальня возмущалася. Тому що Він знав, не один рік сюди приїжджають з далеких місць, приїжджають з України, з Росії, з Молдавії, з інших місць, приїжджають сюди для того, щоб отримати уздоровлення. Браті мої, сестри, церков дорога, я знаю, що за цю волю платилась ціна. За цю волю молилися нічними молитвами. І сьогодні ціните її свободою, тому що недовго так буде. Аво, Отче, Господь дав цю свободу, і я дивлюся від початку зібрання, в кожній молитві Господь побуджує Духом Святим, Він бачить наше серце. Ми прийшли сьогодні з одною ціллю, можливо, побачити, як було це минулого разу. Я знаю, це зібрання Господь приготовив зробити велику переміну в наших серцях. Аво, Отче, ми живемо останні дні на землі, і ми сьогодні свідками того, що сьогодні Господь іде по землі, і проповідь Його поширюється. І я вдячний Богові, Господь хоче поміняти наше серце. Я бажаю зачитати одне місце Слова Божого. Євангелія від Матвія, 28 глава, 5 вірша і деякі інші. Ангел же обратив речь к женщинам, сказав: «Не бойтесь! Ібо я знаю, що ви іщете Ісуса розп'ятого, Його не здесь, Он воскрес!» І приблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всякая власть на небі і на землі. І так, ідіть, научите все народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, уча їх соблюдати все, що я повелів вам. І все я з вами во всі дні і до скончання віка. Амінь». Нам Господь дарував можливість. В суботу ми були в Швеції на конференції, яка була присвячена Китаю. І там браття говорили свідчення, був час,
приблизно, може, 30 років, а то й більше, коли західні країни молилися, коли вони близько печатали, підвозили літературу Біблії до границь Польщі і, рискуючи своїм життям, перевозили. Ми не знали навіть не раз, коли Дух Святий в наших церквах говорив. Ми не вірили, що така воля прийде. Но прийшов той момент, коли, може, не навіть люди, не навіть якісь система, но Господь сам Духом Святим розрушив це все. І таку волю, яку сьогодні ми маємо, дав для проповіді Євангелія, щоб люди спасалися. Була конференція присвячена для Китаю. Господь дарував нам можливість бути там. Сьогодні приблизно 40 мільйонів християн знаходяться в підпіллі. Чому? Тому що вони переслідуються. Хрещення приймають у ваннах, тому що іншої можливості немає. Ісус Христос сьогодні, браті мої сестри, готує Духом Святим, я чув в цьому зібранні, і моє серце втішається. Господь хоче знайти своїх працівників. Авва, Отче, хто сьогодні є той, хто вірить, що Ісус Христос воскрес із мертвих? Підніміть вашу руку. Це є хмара свідків. А хто сьогодні готовий, щоб піти розказати іншим, які не знають цього? Був момент, що до нас, піднімайте ваші руки, Господь бачить. Я дякую Богові, це зібрання не даремно. Я знаю, що багато підуть, тому що люди чекають. Люди гинуть в гріхах сьогодні, і вони чекають, щоб Господь торкнувся когось. І прийшли, розказали. Десятки років ми працювали на Чукотці, сьогодні більше як 20 церков, 17 національностей знають про Господа. І вони йдуть далі, проповідують. Брат Міша говорив за школу. Їм сьогодні немає можливості просто так мати школу, яка є в нас сьогодні на Україні. Для них ніхто не обіцяє, що буде щомісячно піддержувати. Для них не обіцяє, що буде якийсь транспорт. Вони сьогодні пішком ходять навіть в Індії сотні кілометрів і проповідують Євангелія для того, щоб Господь спасав людей. І ми були свідками, люди, які ніколи про Бога не знали, які вчора і третього дня вони поклонялися мертвим, які шукали спасіння в цьому світі і в інших богах. Сьогодні вони славлять воскресшого Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! І більше, я не знаю, чи то правдива статистика, але більше 100 мільйонів Китаї знаходяться християн, і вони готові йти. Дорогі українці, ви знаєте ціну свободи? Ви знаєте, що таке, коли Господь дає свою благодать? Ви знаєте, то що таке? Господь дає своє прощення. Люди чекають, хто піде. І Дух Святий шукає між народом сьогодні, між людьми шукає, хто піде. Відкривай своє серце. Він готовий злити твою благодать, щоб ти був свідком. Я там стояв у глочку, і Дух Святий каже, багатьом потрібно обновити свої обіти. Авва, Отче, був момент, ти обіцяв, каже ангел, каже, написано в Слові Божому відкриті, що старі спросив, хто вони в цих обіленних одеждах, хто ці? Ті, які були вмиті кров'ю ангця, які вбілили свої одежі крові Ісуса Христа. Згадай, яка одежа була твоя, коли ти ступав в води і давав обітницю Богові служити. Що сталося сьогодні? Я не знаю, але я знаю одного, який бачить ваше серце. Я знаю одного, який сьогодні каже, буде призив на цьому місці. Іди во ім'я Ісуса Христа. Він хоче дати нові одежі. Тому що той, хто має нову одежу і вбілений у крові ангця, він зможе війти вічність. Він получить прощення і він получить спасіння навіки. Алілуя! Алілуя йому! Готуй своє серце, відкривай для Святого Духа. Господь спочатку зібрання возмущає купальню. Багато є служителів, які Господь зживає, але я бачу, як Господь своєю рукою робить свою працю. Авва, Отче, відкрий своє серце. Я вдячний Богові. Я знаю, що після цього зібрання багато людей підуть і віддадуть своє життя, особливо молодь. Китаї, вони плачуть. Вони знають, що завтра в мусульманському світі вони будуть віддані на смерть. Вони готові йти. Нам подзвонили, сказали, багато країн молилося. В Індонезії одного християнина
принесли йому приговор на смерть, втрата на смерть, за те, що він там проповідував. Церкви молилися, люди сьогодні готові йти, щоб віддати навіть своє життя для спасіння грішників, що будемо ми робити. Сьогодні Східна Україна не знає Бога, багато людей не знають Бога, але тут зібраний Божий народ, тут зібрані помазанники Господні, тут зібрана церква Божа для того, щоб взяти цю естафету і понести. Авва, Отче, сама більша повага до Ісуса Христа, сама більша пошана для Нього, це виконати Його поручення, яке Він нам дав. І Він каже, ідіть, навчіть всі народи, хреста їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Він не сказав, що я вас залишу, Він сказав, я буду з вами, алілуя. Все я з вами, во всі дні і до скончання є віка. Ми не знаємо, коли це станеться, можливо завтра, на сьогодні Господь. Хто стане в прологі, хто стане там, де сьогодні помирають, хто стане там, де сьогодні біда і в гріхах помирають люди. І Дух Святий говорив, особливо за молоддю, сьогодні сатана восстав. Церков Божа, я призиваю во ім'я Ісуса Христа стати в прологі за молоде покоління, яке хоче вживати Господь. Арамін і Глаудет, Господь хоче їх вживати. Ми рождені в этот мир не для гріха, но для вечного царствия і для спасіння погибающих. Хвала йому, не тільки Китай чи Індія, не тільки в Америці сьогодні Дух Святий турбує молодих людей, но сьогодні на Україні недаремно голос Божий до тебе. Піднімайся, во ім'я Ісуса вставай, іди, нагорода чекає. Алілуя! Вірне Слово Боже, нагорода чекає. Обнови твої обети. Згадай, коли ти казав, Господи, я твою совість, я твоє життя віддаю для тебе. Згадай, Господь бачить сьогодні Духом Святим, що є в нашому серці. Він хоче поміняти одежу. Він хоче дати свободу. Він хоче дати прощення. І ще раз, прийди на Голгофу. Там він не мертвий, він живий. Воскресший, який тебе чекає. Алілуя! Алілуя! Відкривай своє серце! Якщо ми маємо, можливо, момент один, я би хотів, щоб ми звершили молитву до місіонерів в мусульманських країнах, щоб ми помолились сьогодні сотні служителів, сотні лідерів, як їх називають, Китаї, знаходяться в тюрмах. І ми домовились, будемо з ними співпрацювати, будемо їхати туди піддержувати. Вони не мають так свободи. Ви знаєте, що таке бути в тюрмі, коли 10-20 років? Сидять в тюрмах, коли наші браття сиділи, платили ціну. Через те сьогодні так свободно під відкритим небом проповідується Євангелія. В Китаї вони в закритих дворах. Вони не можуть так мати зібрання. Нехай наша молитва буде в підтримку, Господь. Дай свободу в Китаї, як на Україні. Дай свободу в Індії. Дай сьогодні в мусульманських країнах. Вони такі самі, як ми. Вони бажають бути спасенними. І вони мають право на то. Вони мають право на то, щоб бути в числі невести Ісуса Христа. Вони сьогодні чекають, хто піде. Може, хтось із українців наших пішле в Китай, пішле в Судан, пішле в мусульманський світ. Для чого? Для царства Божого. Духом Святим було сказано, що багато хто ляже під жертвенником. Якщо ти не готовий, говори, Господь, приготуй. Господь готує нас, Аво Отче. Я прошу, давайте звершимо молитву. Нехай Дух Святий сьогодні торкнеться місіонерів. Нехай Бог буде твоєю градою. Може, ми їх ніколи не знали, но Дух Святий є один. Авва, Отче! Авва, Отче! Армене Геула Бінечати! Благословенне ім'я Твоє, Господь! Ти достойний слави! Карамена Ларабана Лаудес! Господь, благослови, дай свободу! Нехай буде Твоя защита! Нехай буде Твоя ограда, Господь! На тих, які свідчать Євангелію! Карамена Лаудера Бінечати! Господь, пробуди наші серця. Алілуя! Алілуя, Дух Святий! Авва, Отче, продовжуєш волю на Україні, Боже! Я знаю, що була положена величезна ціна нашими батьками і прадідами, Господь! Церкви і весь світ молився, щоб ти й дав свободу. І сьогодні тисячі людей через проповідь Євангелія признали своє спасіння, Господь. І були прощені, умиті кров'ю твоєю, крові Ангця, Авва, Отче. Алілуя, Господь, я дякую тобі, Боже,
Я прошу тебе разом з многочисленним народом сьогодні, дай свободу в Китаї. Ти бачиш, що наші браття знаходяться в тюрмах. Місіонери сьогодні учаться готові йти, навіть жертвуючи своїм життям, Господь. Я прошу тебе, дай свободу і дай твоє помазання від Святого Духа. Авва, Отче, Господь, я прошу тебе, ти так багато сказав Духом Святим до нашого серця. Я прошу тебе, підніми місіонерів на Україні, як багато Західна Україна дала місіонерів для Радянського Союзу, як багато сьогодні проповідується, но, Господь, ти шукаєш тих, тому що нива твоя чекає. Авва, Отче, я прошу в цьому зібранні, дай нам можливість побачити своє становище. Ти сьогодні готовий поміняти одежі, ти сьогодні готовий обновити наші обети і шукаєш, щоб серце було відкрите. Дух Святий торкнеться кожного. Авва, Отче, армене геула бідечати, нехай прийде свобода від Святого Духа, Господь, щоб багато десятки і сотні людей пішли з проповіді Євангелія, бо ти скоро прийдеш, Господь, тобі слава належить, тобі алілуя, слава тобі, амінь. Устал ти по житті шагать, ти много успел повидать, дай Боге успел ти отдать, но только ее не догнать. Успел ты поесть и попить, успел ты губить и любить, успел ты кумиром побыть, но душу не смог насытить ты ничем и никак. И мог как потрать душним чужим, яким ти прощен і хранім, умом наділен і любим, он оставив престол, на землю зайшов, таким став, как ти, за тебя, чтоб нести смерть, болезнь і гріхи. Неужели приятно тебе каждый день суетной кутерьме, живой мечте падать в ног грязь греха. Ты постой, оглянись назад, где сияет Эдемский сад, где как другу Христос тебе рад, ожидает тебя. Но вот пронесутся года, учится любовь и весна, стирает их серая мгла, встречая Христа, смотреть ты в глаза и быть с ним на ты, там, где детям земли звезды вручат венцы. Неужели приятно тебе каждый день в суетной кутерьме, поднимаясь с фальшивой мечте, ожидает тебя. Неужели приятно тебе каждый
знает тебя. Я пам'ятаю, як до мене телефонували і просили, моліться. Трапилось нещастя, косарка відрізала. Ось батько цей хлопчик. Покажи на свою ніжку. Ходи на сюди. Ходить, стояв, весь час стояв він своєю ніжкою. Цей батько зараз засвідкує, хай Бог благословить. Браті і сестри, і щиро серця хочу сказати з усіма вами, слава Богу, алілуя, Богу живому, Богу крепкому, не кому-небудь придуманому. Друзі, дорогі, ми маємо чудового Бога, ім'я Його святе, нехай буде прославлене тут, на цьому місці. Скільки народу, друзі, дорогі, я перший раз на такому великому зібранні. Як брат вже говорив раніше, що жажда привела нас сюди. І здалека поприїжджали люди сюди. Я думаю, не тільки, щоб подивитися або послухати когось, але для того, щоб пережити благословіння Боже. Алілуя! Щоб пережити воскресшого, який торкається нашого серця на місці цьому. Я буду читати Слово Боже. Єремії з 32 глави, 27 віршик. «Вот я Господь, Бог всякої плоті, єслі що невозможне для мене». Алілуя! Друзі, дорогі, я знаю, що не кожен може сказати про це, що є Богу щось неможливе. Але хто пережив щось, якусь переплавку, якесь горе в житті своєму, той може твердо сказати, що Богу немає нічого неможливого. Господь хоче спасати нас не від печі, а в печі, не від рова, а в рові. Хоче являти велику милість свою. Я зачитаю ще одне місце. 104-й псалом, перший і другий вірш. Славьте Господа, призывайте имя Его, возвещайте в народах дела Его, воспойте Ему и пойте Ему, поведайте о всех чудесах Его. Друзья дорогі, я не є великий любитель стояти на подібному місці, можливо, не хватає такої сміливості, але раді слави імені Господнього, друзі, я є тут. Ми приїхали з іншої області, щоб прославити ім'я Господнє. Воістину Він достойний, Бог живий і Бог крепкий. Алілуя Йому. Я, друзі, родився в віруючій сім'ї. Але, знаєте, спасіння воно не передається по наслідству. І прийшов той час, коли Господь став тривожити моє серце. Я вже і так собі думав, Господі, як ти мене будеш навертати, чи мечом, чи бічом. Я не знав того, але, друзі дорогі, я не розумів того найбільшої сили Божої, сили любві. Алілуя, слава Йому. Отець Небесний віддав свого Сина Єдинственного в жертву за нас, щоб ми мали спасіння і життя вічне в Ньому. І коли один раз мама говорить, бачила таке видіння, явився Христос і простягнув до тебе букет квіток. Друзі дорогі, я думаю, як, Господі, кому мені, негодному, недостойному, браті і сестри, то була найбільша сила, яка торкнулася мого серця. І я широко відкрив серце своє для Господа. І настав той день, коли любов Божа вилилась в серце моє Духом Святим. Алілуя, слава Богу. Браті і сестри, хто переживав, той знає, що це за радість. Я йшов у служіння додому по селі, і всім людям, кого бачив, я говорив, слава Богу. Друзі дорогі, я зараз так не кажу, але любов Божа, вона надзвичайно велика. І так добре мені було з Господом, так Бог благословляв, наповняв мою внутрішність. Я думав, так завжди буде хорошо, але одного разу Бог Духом Святим проговорив, «Син мой, любов'ю вічно я возлюбив тебе, і сохраню тебе, і проведу тебе, і волос не упаде з голови твоєї, а якщо і попущу, то прийми, як із руки моєї, ібо це буде во спасенні многим душам». І оце, а якщо, воно сильно свилювало моє серце, друзі,
Я так з дня на день ждав, Господи, що ж це воно таке, а єслі? І така тяжесть лягла на мої плечі. І час від часу, на процесі декількох років, Господь напоминав через різних сусудів. Удар паде великий, і задрожать колені твої, і скажеш, Господи, що це? Напрямі, як із руки моєї. Друзі, дорогі, настав той день 2005 року, 2 червня, о 6 годині вечора, коли ми вийшли на сінокос, сусіди предложили мені сінокости, я так його не хотів брати. Ця жінка так настойчиво ходила і постійно говорила мені, візьми, візьми, а він так не тішив мене. Я зовсім не хотів того сіна, але вона так настояла, і я рішився. Я підійшов до сусіда, в нього є косілка, він запріг коней, виїхав на цей сінокос, каже, я викошу тобі. І ми вийшли на той сінокос, вибігли дітки, вибіг ось цей мій синок, і вибіг ще один хлопчик з ним, моєї дружини менший брат. І ми так коли косили, я відкидав траву, так далі йшов, а вони підганяли коней. І я почув ужасний крик, друзі дорогі. Ужасний крик, який не можна виразити, але який можна запам'ятати на все своє життя. Я почув крик своєї дитини. Так мені тяжко було повертатися назад. Я не знав, що воно там, які ті послідства, але повертаюся і біжу, або то є моє дитя. І коли я прибіг, десь так було за метрів 20. Коли я підбігаю, дивлюсь, лежить моя дитина на спині, ось так на ручках, а ця ножка окремо десь біля метра. Друзі дорогі, задрожали коліна мої, як Дух Святий сказав. Я пролився, як вода, і що я міг зробити, браті мої і сестри, подібні ситуації, але і любящий Господь, який виходить на поміч, і раніше, чи він нам дає якісь іспитання, він знає, що ми їх пройдемо, бо він проводить нас. Алілуя, слава йому, браття мої, сестри, за дитя так лежить і просить помощі, що я міг зробити. Я підхватив його на руки, взяв ось цю ножку в ліву руку і так біжу з цією дитиною додому. Всі люди, хто були сусіди там на городах, біли-вбіли всі і кричали. Коли я підбіг додому, виходить дружина моя з двору і дивиться, несе чоловік подарок, несу цю дитину на руках. З цією ножкою в руках, браття мої і сестри, мені зараз легко говорити, але на той час єдиний Бог міг удержати і укріпити. І коли я так несу, я він обняв мене і гладить, каже, тату, як буде все добре. Друзі мої, я вам можу таке дитя винести ось таке, браття і сестри, але любящий Господь, він почав свою роботу, і він її закінчив. Коли я кинувся так до машини своєї, ми зараз в район відвеземо, колесо пробите, я став качати, воно спускає. Я почав дзвонити братам своїм, один раз подзвонив, я ще хотів інший раз подзвонити, але там більше нічого не було на щиту. Друзі дорогі, отих 30 чи 40 копійок Господь оставив тоді. Знаю все, Господь, браті мої і сестри, я приніс цю дитину, положив ось так під хатою, замотували ці ножки там рубашками, я не пам'ятаю вже, коли постало таке питання, що потрібно її перев'язати надійніше. Я вскочив до хати, і ось так прямо переді мною, тільки зайшов в двері, еластичний бінт лежав скручений, який 2 роки валявся по моїй домівці, і діти нараз його розмотували і змотували. Я тільки зайшов в хату, і він лежить, цей бінт. Алілуя, слава Богу, ми перемотали ми ці ніжки. Брати почули, вони за шепетовкою були. Вже не вертається додому, поки там визивали скору допомогу, вона як завжди забарилась. Сусід під'їхав, ми сіли в машину і їдемо. Я тримаю дитину на руках, а мама, дружина моя сидить, тримає цю ніжку і цілує її. Друзі дорогі, особливо сестри, ви знаєте, материнське серце, як воно могло таке пережити. І коли ми на виїзді з села зустріли вже швидку допомогу, ми так зупинились, підійшли доктора, я кажу, ви зробіть, що там мають, ми не будемо пересідати. Вийшла ця медсестра, зробила укол і впала в обморок, браті і сестри. Це та людина, яка пережила, можливо, щось подібного багато, перебачила крові, чужа людина.
і вона впала там біля тої машини, але милостивий Господь укріпляє і веде далі. Нас трохи в районі затримали, і кінець кінців ми виїхали. Півтори години нас тримали, мали за півгодини відпустити, але Господь відтягував той час і хотів ще показати милість і могущество своє. Коли ми вже направились, зв'язалися з столицею, передали там по дорозі, щоб нас ніде на постах ніхто не тормозив, і про це Господь позаботився. Скоро помощь виїхала на границю Житомирської області, там вже переложили це дитя. Вони йому задають різні питання, а він з ними говорить спокійно. Вони дивляться і дивуються, все пам'ятає, чого він тут, де твоя ножка. Він каже, її отрізало, друзі дорогі. І за весь час він ні разу не потеряв сознання, браття і сестри. Але коли почули, батьки попадали на коліна вдома і молилися, то бачить мама в віденні, полетів ангел, піднявся туди на столицю. Каже, стоять врачі, і стоїть ангел над ними, і простягнув руки свої, і робить роботу Господь руками людей, алілуя, слава йому, слава живому Богу. Коли ми приїхали, це вже була 12-та година ночі, стояли ці врачі там всі в зборі. Я так думав на перший взгляд, думаю, такі врачі, так вони хочуть допомогти людям. Такі вони добросердечні, і так дружно вони зібрались. Але я потім, браті і сестри, коли я там трохи побув, за 4 місяці постійного перебування, то я побачив там дещо інше. Я побачив і зрозумів, що це Господь зібрав їх, цих людей. Коли наблюдав таку картину не раз, там людині пришивають ногу, а чоловік ходить з рукою відрізаною, 5 годин стікає кров'ю там в тому вестибюлі. А врачам не виходить чомусь. Ті, що в 12 годин ночі приїхали, той передомлений, той в відпустці, той ще де-небудь, той не може. Я зрозумів, що милостивий Господь зібрав їх, тих людей тоді, і всю верхушку, всю еліту, тих професорів, самих способних для цієї справи. Приїхали ми, зразу взяли на операційний стіл і повезли дитину. Дежурна сестра каже, вийдіть звідси, вам нічого не скажуть. Ідіть до ранку, а вранці прийде. Я пішов, взяв мене один брат до себе на ночліг. Але яка то вже ніч була, друзі дорогі, ви можете собі уявити. Та ніч була на колінах, браті і сестри. І коли я недавно, 2 неділі назад, ми їздили на комісію туди, цей брат мені сказав, мені нічого, каже, так не запомнилось, як твоя молитва. Мені так не запомнилась та ножка. Я, каже, зрозумів по-настоящому, що таке сильним воплем і зі сльозами. Друзі дорогі, немає тяжче дивитися на страждання своїх дітей. Я не раз згадую, як Отець Неба віддав Сина свого однородженого в жертву за гріхи наші. І як він не міг дивитись, як він закрив лицо своє, браті і сестри. Глибоко оцінім цей дорогоцінний подарок Божий. Друзі дорогі, і коли я вранці, коли ми вже приїхали до тої лікарні, нас вже ждали люди з редакції, почали задавати різні питання. Кажуть, ми вже там були у Антошки, все нормально, він з нами поговорив. Я кажу, слава тобі, Господі, ще побачу я сина свого. Але коли так оця біда так стукнула, цей перший удар, він самий тяжкий, коли побачив ту ужасну таку картину, ужас прийшов в душу мою. Але через деякий час Господь Духом Святим, миром своїм наповнив серце моє і говорить, не бойся, тільки віруй. Алілуя Богу живому, друзі дорогі, не бойся, тільки віруй. Кажу, Господі, вірю, напомоги моєму невірю, бо я є чоловік, а ти Бог всемогутній. Коли ми піднялися туди наверх, зайшов я в реанімацію, в цю палату, дивлюсь, лежить моя дитина в цих трубках, кислородній масті. Я так підійшов, нахилився над ним, він обняв мене. Ми поплакали гірко, ці врачі стоять і плачуть. Друзі дорогі, але це таке, вони потішають мене, кажуть, ми пришили, там все добре, все успішно пройшло.
але коли перемотували цю ножку, то вона ось так обвісає, воно таке все живе, на нитках, яке воно може бути? І з дня на день, це ожидання таке. Браті і сестри, але Господь не оставляє. Господь тримає всяку ситуацію під своїм контролем. Коли так винайшло, але ця ножка так заживає, так успішно, удачно, але ці врачі чомусь мовчать, і вони не дають ніякої гарантії. А Господь Духом Святим відкрив. Коли там вдома батьки плакали, ридали, то Господь каже до мами: «О, дочь моя, разве ти не знаєш милості моєї? Разве ти мало виділа її в житті своєї?» Милостивий Господь, ми знали, що Бог явить велику милість, але ці врачі мовчать. Вони кажуть, потрібно тиждень, потрібно дві неділі, потрібно три, потім кажуть, місяць, півтора, і не дають ніякої гарантії. А потім вони кажуть мені, ми не знаємо, ми не даємо гарантії, тому що ноги приживаються тільки 25% із 100. Але милостивий Господь, він же там тих 25%, він там помістив нас, алілуя йому, браття і сестри. І колись так воно заживала ця ножка, і вони бачать, так все добре йде. Відпустили нас додому на деякий час. Ми поїхали, приїхали, вони дивляться, так все прекрасно, і рішили зробити пересадку кожі. Вони рішили зробити пластичну операцію, зняти з животика кожу і наложити туди, на ту ножку. Але Господь Духом Святим сказав: «Я наложив этот шрам на його життя і на твою, щоб помнили милость мою». Алілуя Богу живому. Браті і сестри, вони врачі хотіли скрити той храм, шрам той. І вони коли так рішили зробити цю пересадку, але Господь Духом Святим дав мені відчути, що то є щось страшне. Я так боровся з цим. І я їм говорив, можливо, не потрібно цього робити. Але вони так настаювали. Я думаю, не буду я втручатись. Бо зараз скажуть, як потрібно, то ви зразу до нас звернулись, а зараз вже ми вам не потрібні. Я розумів, що то щось тяжке, я розумів, що то щось страшне, але я розумів те, що мені потрібно його пройти. Слава Господу, браті і сестри, коли вони зробили цю пересадку кожи, то вже була четверта операція. Після кожної операції ця дитина так себе живо відчувала, а той раз, коли вивезли, я бачу, що не те дитя. Я бачу, що воно не те. І так воно тяжко отразилася, ця пересадка. На другий день на перев'язку вивезли. Вони бачать ці врачі, і воно раптово почалося там загноєння на животику і там на цій ніжці. І з дня на день состояння було гірше і гірше. І наступив вже такий день, друзі дорогі, коли дитина вже ця перестала їсти, коли вже перестав він говорити зі мною. Я ще так виносив, але коли він відвернувся лицом до подушки і став гірко плакати, браті і сестри, це була вершина моєї болі. Воно вже дитя таке вже все розуміє, я не знаю, про що він думав тоді. Можливо, вже він про смерть думав. Друзі дорогі, тяжко було моєму серцю, але був один виход. Господь і Господь, але є ще друзі, з яких багато хто є на цьому місці. Браття мої дорогі, друзі, я щиро вам благодарний, що ви підтримали в той момент. Була моя остання надія, взяв мобільний я телефон, і чиї там були номера в мене, я обзвонив всіх друзів так зі сльозами, і прошу друзі молитись, не знаю, що буде до ранку. І коли так, через хвилин 20, вони ті молитви, я їх відчув, браття і сестри, ця дитина, яка не могла спати, він заснув. І я так до півночі я ще не спав, а потім під ранок я заснув, і вже він мене вранці будить, каже: «Тату, я хочу їсти». Алілуя! Слава Богу, друзі мої дорогі! Я не можу виразити тої подяки Господу Богу нашому, милостивий Господь. Браття і сестри, коли вони зробили вже чистку, зробили очередну операцію, нас знову відправляють додому. А воно там все живе таке, що воно не зажило. Свіжі ті рани. І вони відправляють, кажуть, ми роз'їжджаємося десь за границю на конференції.
Я їду додому з цією дитиною, думаю, якось буду з Божою допомогою лічити. Приїхали ми додому, вони нас на 10 днів відпустили. Ми вдома, тиждень, другий місяць. Дружина мені говорить, їдьте чи що ви сидите? А Господь каже в серці моєму, не їдь туди і не дзвони, вони тобі самі подзвонять. І в день Рождества Христового дзвонить нам наш професор, поздравив нас з Рождеством Христовим і каже, як там Антошка? Я кажу, слава Богу, бігає. Як бігає, каже? Кажу, от так от, без нічого, без гіпса. А він каже, слава Богу. Друзі мої дорогі, люди, вони бачать милість і руку Божу. Він каже, я пришив 50 ніг, 70 чимось рук і всяких пальців і всього подібного без числа. І я, каже, ще не бачив таких результатів. І коли вже ми поїхали на комісію, це було 2 неділі тому, приїхали туди, професор нас зустрів, обдивився цю ножку, общупав і запитує, ти тут чувствуєш? Він каже, чувствую, знизу, зверху, кругом, а здесь чувствуєш? Чувствую. Він вийшов з кабінету, покликав 2 врачів, вони прийшли, він одному каже, Славік, смотри, он здесь чувствує ножку. Каже, а ми ж здесь йому не пришивали. А ми ж здесь йому ці нерви не восстанавливали. Откуда это оно? А може це, що маленький ребенок? Друзі дорогі, а я то знаю, откуда оно. Це той, який підняв хромого от чрева матері. І йому немає нічого невозможного, друзі дорогі. Слава Богу живому і Богу крепкому, браті мої і сестри, що остається мені робити? Тільки дякувати нашого Господа. Я дякую для тебе, мій Господь, що можу я сидіти з діточками, вивчати Біблію, молитися, співати, а також славити тебе віршами. Був час, мене не було у сім'ї, далеко в Києві в лікарні був із татом, з відрізаною ніжкою везли, ридали всі, як же за ріднім братом. Багато друзів помагали нам, багато молитов неслося в небо, і дякую, бо милість вся твоя. Рука Господня була в поміч нам, вона зробила все, що було треба. І дякую, бо милість ця твоя, я нею вже ступаю на доріжку. А також, друзі, дякую і вам за вашу поміч і молитви ваші. Нехай Господь благословить 100 крат. А шана вся і дяка Богу нашим. Амінь. Алілуя Богу живому, друзі мої дорогі. Хай Господь укріпить кожне серце. Так сьогодні нам все добре. Як Іов казав, а я думав, що я скінчаюсь в гнізді своєму. Але ми не знаємо, коли настане той день, коли Господь захоче випробувати кожного із нас. Браті і сестри, Господь, Він є живий. Алілуя Йому. І Господь пошле милість свою. Нехай Йому за все буде слава повіки. Амінь. Ночне мрява світ, нам було так страшно. Я йду за Ісусом, світильник Він мій. Він моя надія, моє все життя. Ночне мрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. Він моя для світу, хто за мною йде, життя він знайде. Самим іду я в небесну країну, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. Самим іду я Христом.
коли я віду тобі сяну землю, всі сльози обітне, Спаситель мені, тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях до праці землі, ослава Йому. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях до праці землі, ослава Йому. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, о слава Йому. Алілуя! Живий Господь! Слава Йому! Коли дивиться на ті чудеса, які роблять Господь, то не хочеться тільки казати, кричати «Слава тобі, Господь!» Алілуя Йому! Алілуя Йому! Я є той свідок теж, браття і сестри. Я про себе можу багато свідчити, але я хочу коротеньке одне свідчення сказати з Каліфорнії, города Сакраменто. Коли одного разу в собрання приводить мама одного хлопчика, якому було 14 років, зробили операцію і сказали все. Вузли розійшлися, і тільки обжоги будемо робити і продовжувати боротися за життя. 14 років хлопчикові. Молодий, гарний дуже. Співав, розказував вірші. І чому таке іспитання прийшло в цю хату? Але Бог це бачив наперед. Коли я раніше говорив з татом, він був дуже жорстокий і грубий, не приймав того, що йому говорилося. Я казав, прийде пора, ти будеш гірко плакати і казати йому все, але він буде мовчати. Я нагадую, не читаю, нагадую Слово Боже. Він взяв на себе наші немощі, наші хвороми. І ранами його нас вздоровлено. Коли того хлопчика поставили, привели наперед, попросили ще в церкві помолитися. Кажуть, врачі вже все зробили, а тільки поручаюча церкві. Я так сидів з братами, отак як зараз, взаді на скамійці. І каже, Дух Святий, підійди, положіть на його руки, помолітеся, я дам свою поміч. І коли ми підійшли з братами молитися, я положив руки свої на його, я бачив, як проміння небесне, опустилися на нього, просвітили його з ніг, просто з голови до самих ніг, таким білим світлом. Господь сказав, я зробив все, віддайте мені шану. Тоді церква піднялася на ноги, прославила Господа. Він тепер вже почти до року доходить. Якби ви його побачили, який він радісний. Знову співає в церкві, розказує вірші. Батьки схилили голову, сказали, Господь мій, Бог мій, я тобі дякую, що ти через це дитя нам щось показав, нам дав все зрозуміти. Слава тобі. Батя, сестри, хочу ще одне свідчення сказати. Одного разу я сплю ночі, тобто було півтретій ночі. І Бог мені показує таке сновидіння. Брат нагадав за селфони, а я нагадаю за телевізор і комп'ютери. Бог показав мені отаке і сказати в церкві Божій, Божому народові. Я не проти, щоб їх дивитися, ні. А коли дивиться на добре діло. І сказав такі слова. Скажи народу моєму, що я забороняю дивитися всяку нечистоту. Імені моїм я це забороняю. Всяку нечистоту через комп'ютер і телевізор. Я бачив, скільки людей, молодих, юнаків і дівчат, є зайнятих. Багато за них молилися. Брату, зайшли вже так далеко, що потрібно було освободження. Їх кидало. Вони бігли, вони втікали із дому. А декотрі кичали навіть життям. Я таких людей бачив. Я таких людей бачив, яких хоронили вже навіть. І Дух Святий побудив мене і сказав, скажи, імені моїм я забороняю оте все дивитися, всяку нечистоту. Коли я произніс такі слова, якби вас взяти в залізну бочку, посадити зі всіх сторін на чале громи і стуки, так що я не міг видержати. Коли я лежав у хаті, повний гул був в моїй голові, і я пробудився. Я бачив, коли вони сиділи отак в комп'ютерах,
як рука, очі як світильники стаміться, і жорстокий злобі, повний злобе і коварства. І такий шум воздався по цілій хаті. Я прокинувся, і дух святий казав: запиши і скажи моєму народові. Хай знають і не роблять те, що негідне в моїх очах. Братя, сестри, пильнуймо, молімося, щоб Бог нас сповняв благодатью своєю і наповняв наші серця Духом Святим, а та нечистота не мала місця в нашому розумі, в нашому серці. Через наш розум входить добро і там поміщається. Через наш розум входить зло і там поміщається. Ми спосібні відкинути, ми спосібні прийняти. Хай поможе вам в цьому Господь. Ім'я Господнє хай буде прославлено навіки. Амінь. Христос, хто би знав Твоє ім'я здесь, на этой планете печальной, прийшов, оказався Ти жертвой весь, чтоб знав Тебе близкий і дальний. Христос, у нас буде молитва за оздоровлення, за хворих людей. А ми вже молимося, брати, сестри, щоб сьогодні дійсно, може тих, хто перший раз прийшов, щоб Господь Духом Святим торкнувся кожного серця. Хай Бог благословить. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя Йому! Хай буде прославлено ім'я Господнє. Час так швидко біжить, і моє серце сьогодні радіє, що Дух Божий працює на цьому місці. Слава Йому! Вже сьогодні ми чули багато сліз, багато молитви, церкви молилися. Я знаю, і наша церква також вчора молилися, щоб це служіння було благословене Господом. Так хочеться, щоб прославилося ім'я Ісуса Христа. Він достойний слави. Зовсім недавно, бувши в радіостудії, я запитую завідуючу: скажіть, ну що говорити в ці дні, як ви вважаєте? Вона каже: ну, я не знаю, як вас, але в нас ці дні каються, сповідаються, примиряються. А як вас? А я кажу до неї: а в нас цілий рік і все життя приходять люди, каються, приймають Ісуса Христа в своє серце і примиряються з Богом. Слава Богу! Які щасливі ми є, що ця таємниця, вона відкрита для нас, друзі, що Ісус Христос помер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого, щоб сьогодні ти і я міг бути живим для Бога. Хай надальше прославиться ім'я Господнє. Я читаю Слово Боже, котре є записане в Євангелії від святого Матвія. Знайоме слово для нас, 21-й
22 віршик, 21 розділ, і читаю знайомий вірш, 42. Ісус сказав їм, чи ви ніколи не читали в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Це від Господа і дивне в очах наших. Я прочитав знайомий вірш із Писання. Перед тим Ісус Христос говорив притчу про виноградник, який він насадив, і дав людям, щоб доглядали його. І прийшов час збирання плодів. Посилає слуг своїх, щоб зібрати ці плоди, щоб принести ці плоди до господаря виноградника. Але він там говорить, вони почали знущатися над тими слугами. Одного вбили, над другим познущалися. І знову йде рада, а що робити далі? І він каже, я пошлю свого сина, напевно, що сина мого таки повстидаюся. І каже, післав сина свого. Але вони подивилися і кажуть, спадкоємець прийшов, давайте вб'ємо його. І так зробили. Ісус каже, невже ніколи ви не читали в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним каменем, він став основним каменем. Це від Господа і є дивно в очах наших. Слава Богу! Зовсім недавно, будучи в одному служінні, Дух Святий заговорив до серця мого і каже, в останні дні, каже Господь, я буду виливати благодать свою, яка буде діяти вище розуму. Розум буде задавати багато питань, але моя благодать буде діяти вище розуму. І ми сьогодні є свідками того. Багато людей розглядають цю ніжку відрізану. Багато хто дивується, як то могло статися? Лікарі дивуються, професори дивуються, але це є від Господа, і воно дивне в очах наших. Алілуя! То є праця Господня. І я знаю, дорога церква, дорогі діти Божі, приближаються такі часи і такі моменти, коли багато людей будуть дивуватися, коли будуть розводити руками, коли розум буде задавати, можливо, багато питань, сотні питань, але Господь буде звершати свою працю. Він прославить ім'я своє, він прославиться через церкву свою. Алілуя йому! Він живий, Господь! Він воскрешує з мертвих! Чи ти чуєш дотик благодаті Його? Зібрання йде до закінчення, але Божа праця ще не закінчилася! Господь ще працює Духом Святим на цьому місці! Хай прославиться ім'я Всемогутнього Господа! Це від Господа! Воно дивне в очах наших! Взагалі, коли прийшов Син Божий в світ, багато дивувалися, як так цар царів покинув небо, прийшов на прискорбну землю, народився в бідних прискорбних яслях. Дивно було в очах людських, як так, але це було від Господа, щоб багатий і бідний, знатний і безграмотний мав доступ до нього. І його життя на тій землі, його месійна праця було також багато для багатьох людей, дивно і незрозуміло, але він виконував таємницю спасіння, але він звершав волю Отця Небесного, і його праця доходить до кінця, він себе віддає в жертву, учні не розуміють, як так, ми збиралися царювати з ним, ми збиралися і готувалися, що він встановить царство і нас визволить від того рабства, від тої імперії важкої, але раптом Син Божий віддає себе на страждання і смерть. Чому це? Дивно в багатьох очах, але це від Господа. Виконується таємниця спасіння для кожної душі. Хай прославиться ім'я Господнє. Постраждав і помер, і похований. Багато сумують, може деякі вороги тішаться, але не мають спокою все рівно. То ставлять сторожу, то привалюють каменя, щось роблять. Але істину не можна привалити каменем. Істина Господня стояла, стоїть і буде стояти. Тому що Син Божий сказав, я є дорога, я є правда, і я є життя. Алілуя йому! І на третій день воскрес. Дивно в багатьох очах. Не повірили учні, не повірило багато людей, але він з'являється їм сам і докоряє їм за невірство. Я хотів би звернути ще одну увагу, нашу увагу на один момент. Воскресший з мертвих, Син Божий після воскресіння, в першу чергу кому з'являється?
можливо, первосвященику, можливо, знатній якійсь великій людині. Ні, Марії Магдалині, з якої вигнав 7 демонів. Алілуя! Браття і сестри, таємниця, правда? Люди думають по-своєму, але Господня воля, Боже оприділення і план неба з'являється її. Раніше вона не знала його, раніше була полонена ворогом людської душі, але свого часу Син Божий жалився над нею, звільнив її від залежності демонічної. І сьогодні, і на той час, коли вже Христос воскрес, вона є дитина Божа. І коли почула, що Син Божий живий, швиденько побігла до тих, хто плаче і сумує. Не заспокоїлася, добре, я вже знаю, на тому все, але швиденько побігла, бо знала, що там є ті, які плачуть, там є ті, які ридають, які сумують, бо не стало учителя. Друзі дорогі, нам явився Господь, слава Йому. Тому сьогодні я раджу тобі в цей гарний такий святковий день, зверни увагу, подивися на своє серце, подивися на стан твій, оглянь життя своє, оглянь дороги свої. Завтрашній день не наш, він може не прийти, сонечко може не зійти над землею нашою. Сьогодні благословений день сотворив Господь, і це служення устроїв Він один. Може, ви думаєте, як можна стільки людей зібрати, як можна таке служіння організувати? Це є організація неба, алілуя! Це є план Господній для того, щоб спасти грішників, для того, щоб ісцілити хворих, для того, щоб звільнити полонених. Є багато людей на цьому місці, які пов'язані нечистим, томляться, не маючи спокою день і ніч. Сьогодні амністія для тебе, сьогодні визволення для тебе, бо Христос воскрес із мертвих, слава Йому, первенець померлих і тим, що в гробах життя дарував, хай звеличиться ім'я Господнє. Сьогодні твій день, сьогодні твій час, сьогодні сонце благодаті хоче освітити серце твоє. О, друзі мої, дорогий сину, дочко, чи сьогодні мама твоя дочекається, чи сьогодні родичі твої дочекаються, щоб побачити тебе спасеними? Тебе світ тягне сьогодні, тебе гріх манить, і ворог хоче заполонити тебе. Але на цьому місці є той, який спасає. Йому ім'я Ісус Христос, Син Божий, воскресший із мертвих. Смертю смерть подолав, і сьогодні Він хоче звільнити тебе від влади гріха. Ми молимося, браття і сестри, Дух Божий продовжує працю. Руки Господні, вони опущені на цьому місці. Де ти є, стомлений від гріха і неправди? Чуєш, Христос воскрес із мертвих. Чуєш, радісна надія воскресла для тебе, для твого життя, для твоєї сім'ї, для твого дому. Сьогодні тебе кличе небо, сьогодні тебе кличе Господь. Камінь відкинутий, де ти є, камінне серце, можливо, відкинутий людьми. Сьогодні тебе кличе Син Божий на цьому місці. Сьогодні для тебе є війська, є слово миру, є слово відради. Ми молимося, браття і сестри, церква молиться. Небо вислуховує молитву церкви. Одна душа кається, небо радіє. Алілуя! Чуєш, дорога мамо? Якщо Дух Святий говорив тобі, що побачиш, то побачиш. Алілуя! А якщо ні? А якщо, можливо, немає жодної надії сьогодні, є Дух Святий, який укріпляє серце, який піднімає руки. Хай Бог благословить. Знаю випадки, коли матері помирали, але молитва їхня не вмирала. Хто бажає сьогодні покаятися, піднімайте ваші руки там, де ви стоїте. Хто сьогодні бажає прийти до Господа в покаянні щирим серцем, сьогодні кров Сина Божого очистить серце твоє. Піднімаються руки до неба, радіє вже небо. Будь ласка, хто піднімає руки, зразу ж проходьте допереду. Тут вже є місце приготовлене. І не тільки тут місце, але готується місце в небі. Алілуя! Готується нова одежа. Ангели принесуть її сьогодні, і буде переодягання. Якщо одежа твоя брудна сьогодні, якщо сьогодні ти є запачканий гріхом, є сьогодні нова одежа, хай прославиться ім'я Господнє. Йдуть молоді хлопці, йдуть молоді і старші люди, вони потрібні Господу, їм потрібний Господь. Алілуя! І праця Божа вже відбувається. Де ти є? Можливо, вагаєшся сьогодні, може диявол тримає тебе у путах своїми тенетами. Спішиш, веденько. Хто підняв руку, дайте можливість пройти їм. Небо радіє.
радіє, ангели вже співають, і церква радіє на землі. Велика радість, о, яка то радість буде в небі, коли зберуться всі спасені народи, обмиті кров'ю Анця, і не буде вже плачу, і не буде розлуки, але буде вічна радість. Вони йдуть заплакані, вони йдуть щасливі, цей день запам'ятається на все їхнє життя. Це день перемоги, це день воскресіння, камінь відвалений, і Дух Божий, і сила воскресіння діє в народі. Дозвольте їм пройти. Давайте будемо плакати, як за своїх сьогодні. Будемо плакати, як за рідних дітей, як за рідних батьків. Хай Син Божий продовжує працю свою. Достойний ти, Агнець, прийняти славу і честь. Ми воздаємо тобі хвалу. Алілуя! Де ви є блудні сини і дочки? Сьогодні батько чекає, столи приготовлені. Сьогодні твоє ім'я може бути вписане в книгу життя. Хай прославиться ім'я Господнє. Хай Бог благословить свято перемоги, свято весни, свято воскресіння сьогодні для твоєї душі. Будь ласка, проходимо. Хто ще бажає покаятися, не чекайте. Останні хвилини, можливо, остання проповідь, можливо, останні свята. Хай Бог благословить. Пускайте там, пускайте, проходять, проходять, хай Бог благословить. Прошу, давайте дорогу, піднімайте руки, хто хоче покаятися. Молимося, брати, сестри. Дух Святий працює, якби ви бачили, як їхні сльози капають на цю землю. Так за вас скапала кров Сина Божого Ісуса Христа. Молодь, дівчатка біжать, падають просто на коліна тут перед Ісусом. Сьогодні зустріч відбувається з Богом на цьому місці. Алілуя! Піднімайте руки, хто ще хоче покаятися. Піднімайте швиденько вверх. Вверх піднімайте, де ви є, а ми молимося, церква молиться. Піднімайте руки, вас будуть швиденько пускати. Бачите, стоїть там. Пускайте, пускайте. Бачите, ще руки піднімаються, пускайте їх. Ті, що піднімають руки, пускайте їх. Тут іде чоловік, пускайте, пускайте, там пропускайте. Проходять, піднімайте руки, вас будуть бачити, що ви йдете сюди вперед. Алілуя, йде молитва. Почався рух Духа Святого, алілуя. Молимося, молимося, Дух Святий звершує працю. Іде покаяння. А Боже, очі Господні дивляться сюди на це місце. Він сьогодні шукає тих, які вже стомилися. І він хоче протягнути свою святу руку. Ще біжать. Пускайте, пускайте старших, молодших. А ви піднімайте руку і вас будуть пускати. Пускайте, там ідуть. Ще жінки підходять. Молимося, молимося. Пускайте тих дівчат, пускайте. Ідуть. Алілуя, слава Ісусу. Слава Ісусу! Іде молитва, брати, сестри, піднімаємо очі до неба. Дивіться на Голгофу. Сюди прийшов спасаючий Ісус. Пускайте там, пускайте, ще йдуть. Проходьте, проходьте швиденько сюди. Ще. Ви йдете сьогодні до Ісуса Христа. А відступіть трошки назад. Дайте більше, зробіть більше місця. Чуть-чуть поступіться перші. Проходьте. Молимося, брати, сестри. Іде молитва, хай Дух Святий звершує працю. П'ятий десяток наповнюється. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Сьогодні хори ангелів співають переможну пісню на небі. Ава Отче! Де ти є? Ще хто є? Швиденько підніміть руку. Останні секунди. Ми вже будемо закінчувати цю молитву. Останні секунди. Хто ще не встиг, підніміть руку. Ми на вас будемо чекати. На вас чекає Господь. Є такі? Швиденько підніміть руку і рухайтесь вперед. Це на вас чекаємо. Алілуя, слава Духу Святому. Продовжується праця. Сестри, брати, ще молимося, усилюйте молитву, ще Дух Святий шукає. Ще шукає. Чуєш, тебе, хлопче, шукає сьогодні Ісус. Боже, смерть дивилась не раз тобі в очі. Але Бог тебе милував, бо ти ще не був спасений, то сьогодні кличе. Приходь сюди. Алілуя, молимося.
сьогодні хочеш посвятити себе для Бога, спішиш швиденько, життя пройде, промарнуєш дні свої, а потім буде так важко, а потім буде так мучительно. Сьогодні є час оприділитися, сьогодні є час вибрати. Ще йдуть люди і ще є місце. Дайте можливість пройти. Вони потребують руки Божої, вони потребують змилування Господнього, звільнення Божого. Хай проставиться ім'я всемогутнього Господа. Він потрібний для Господа. Вони потрібні для Господа. Хай сьогодні прославиться його ім'я. 53 душі сьогодні схилили свої коліна. Є, можливо, ще хтось сьогодні 54-й, а можливо, хтось 100-й ще буде. Хай народ Божий продовжує молитву. Хай сьогодні праця Божа продовжується во ім'я Ісуса Христа. О, Агнець Божий, я воздаю тобі славу з народом твоїм. Я прославляю твоє ім'я, достойний ти слави. Ще біжать, ще йдуть молоді і в середніх роках. Сльози на очах, стомлені душі, батьки і матері, чуєте, молодь дорога, давайте поплачемо за них, як за своїх сьогодні, тому що то є час великої боротьби. Хай сьогодні буде перемога за Господом. Алілуя! Хай восторжествує істина. Може, ти був противником, може, ти був гонителем, може, ти мішав служіння провести. Сьогодні твій день покаяння. Ось там молоді дівчата йдуть з лівого крила, дайте їм можливість пройти. Слава тобі, Господь, достойний ти слава. Білі сьогодні ковчег спасіння, вони ще відкриті ці двері, а завтра можуть закритися. Хай Бог благословить, ми йдемо зараз до молитви. Дозвольте пройти, ще йдуть люди, додайте можливість пройти. 60 їх, слава Ісусу. Браті і сестри, хай небо рахує. Ми можемо і збитися, ми можемо неправильно порахувати, але є Бог, який бачить кожне серце, який бачить кожну душу. Ми будемо йти до Господа, їх 60 стоїть. А ти блукаєш, а ти томишся і думаєш, наслідуючий раз вже точно можеш спізнитися. Спіши швиденько, поки кличе голос Божий. Стають ще на коліна молоді люди. О, слава тобі, Господь! Я так вірю, браття і сестри, що то є працівники на ниві Божій. Чуєте? Недаремно сьогодні Господь прислав братів, які працюють на місіонерських полях. То є заклик для тих душ. То є сьогодні любов Божа, яка обгортає їхні серця. Життя пройде по волі Божій. Ноги пройдуть по прекрасних місцях, там, де буде діяти благодать Божа, і прославиться ім'я Боже, хай звеличиться ім'я Господнє. Хто ще бажає, швиденько йдіть, бо ми ж йдемо до молитви. Браті і сестри, я запрошую всю церкву до щирої молитви. Давайте ми зараз так прославимо Господа від щирого серця, подякуємо за його працю. Ще стають на коліна молоді люди. Слава Ісусу, 63, ще є місце. Двері відкриті. Ми будемо зараз молитися. Під час молитви ще є можливість. Там є брат відповідальний. Він допоможе вам пройти. Схиляйтеся перед величчю Божою. Хай ваша душа буде вільною і співає нову пісню. Пісню перемоги для слави воскресшого Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь! Молимося! Алілуя! Слава тобі, вічний Бог! Достойний ти, Агнець Божий, прийняти славу і честь, бо ти був розп'ятий, бо ти помер і воскрес, і ти знову грядеш забрати церкву твою. Алілуя тобі, Господь, будь прославлений, будь возвеличений. Слава тобі, Ісус, ми дякуємо тобі, просимо тебе за тих людей, прости їм їхні гріхи, очисти їх від всякої неправди, очисти розум їхній, очисти совість, це є ство їхнє. Хай зараз Дух Святий засвідкує їм, що вони вже діти твої, що ти прийняв їх в свої оселі. Господи, обмив їх кров'ю своєю. Слава тобі! Нехай благословено буде ім'я твоє, Боже. Хай радість Духа Святого наповняє. І я прошу тебе, хто стоїть на колінах, а хто, можливо, там десь далеко, хрести Духом Святим. Виливай благодать на благодать. Ава, Отче, по ім'я Ісуса, хай злине Дух Святий на кожне жаждуще серце. По ім'я Ісуса Христа. Ава, Отче, Ава, Отче, наповняй Дух Святий посудини, наповняй твій народ. Хай прославиться ім'я твоє. Ти є Альфа і Омега, ти є початок і кінець, ти є перший і останній. Ми дякуємо тобі. Ти смертю смерть подолав, ти вознісся у славі і послав утішителя для кожного скорбящого серця. Благослови тих людей і все своє життя, хай вони пройдуть з тобою в твоїх руках, дійдуть до вірної мети, до славної цілі і прославлять твоє ім'я. За все будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі брати та сестри, ми зараз будемо через минуту, дві, три
саме більше розпочинать молитву за оздоровлення. Більше 3000 років був такий пророк Ілія. Він сказав, драгоцінні слова, я чую шум дождя. Амінь, алілуя. Брати та сестри, цей шум дождя, він продовжував шуміти більше 4 часів. Алілуя, амінь. Або отче. І він зараз той дощ шумить. Амінь. Дух Святий діє. Ось я, бачите, держу. Дуже тут багато записок, де горе, біди, нещастя, незакінчені долі, перервані долі, непочаті долі, які просять молоді сестри, щоб вийти заміж, щоб Бог дав долю. О, друзі, дорогі, скільки тут ми читали? Сльози, горе, біди, рак, туберкульози, різні хвороби, такі, які я й не чув навіть, пишуть ось тут, вони є. На саме основне їх бачить Господь. Амінь. Саме основне їх бачить Ісус. Алілуя. Тебе бачить Ісус. Дорога сестра, де б ти не стояла? Чи за цим молитвенним домом? Чи там далі за оградою? Тебе бачить Ісус. Амінь. Алілуя. І я знаю, що на цьому місці є дуже багато хворих. Ви подолали дуже багато доріг, кілометрів, щоб дійти до цього місця. Амінь. Алілуя. Я хочу за вас запитати, хто є хворий на цьому місці? Піднесіть ваші руки, щоб всі побачили. Ось бачимо. Ліс рук. Ліс рук. Ожидають милості від Господа на цьому місці. Слава Богу. Я спомінаю одне зібрання, я вже не пам'ятаю яке навіть. Ішов я туди до машини, і молодий хлопець сидить на колясці, юнак. Так жалко стало. Підійшли з братами, і кажу я, давайте з його ми помолимося. І щось мені сказалось в серці своєму, те, що я не хотів навіть говорити. Кажу, ти будеш як римський воїн. Ми помолимося, і тебе Бог ісцілить. І ми з братами спросили молитву. І його повезли на колясці, як він був сидів. Через дві неділі приходить юнак якийсь, я його в лице так не влечив. Кажу, що ти хочеш від мене? Він сів в моїй хаті. Потім став ходити по хаті, мені ходить туди-сюди, по кімнаті ходить. Кажу, яке твоє бажання? Скажи мені, що ти приїхав до мене? Каже, я римський воїн. Алілуя, слава Богу. Слава Богу. Наш Бог живий, амінь. Алілуя! Я, каже, хочу по вашій хаті, щоб побачити, як я хочу. О, слава Ісусу! Хвала Богу! Брати та сестри, оці руки, які ви піднімали, їх бачив сам Господь Ісус Христос. Амінь! Алілуя! Я вже вірю, що час оздоровився на цьому місці людей. Амінь! Бо що Дух Святий діяв, дощ той шумів. Амінь! Алілуя! Він шумів до твоїх ух, до твого серця. Слава Ісусу! Ось іде молитва, браття. Ось держать цілу миску сико. Різних платочків, різних одежі. Друзі, дорогі, Дух Святий зараз буде діяти. Амінь! Буде Дух Святий діяти по необикновенному на цьому місці. Амінь! Алілуя! Або отче! Бо хто там впаде в сили Божії, славте Господа! Я чую, що пущає Дух Святий, амінь! Алілуя! Приготовтесь до молитви, амінь! Припояжте свої серця, чресла, приготовте до молитви! Бог зійшов на це місце! Молимся і за ці записки, і за нужди, і за платочки, і за ці руки, які піднялися до гор небесних, амінь! Алілуя! Молимся, амінь! Наш Ісус, ти бачиш, Господи, що нужду. Казнися благодать у небо. Алілуя. Амінь. Ава, Отче. Алілуя. Рементора Фідагейса. Сила Духа здаралася в небо. О, Ісус. Алілуя. Амінь. Ти бачиш це подвір'я, наповнене народом. Амінь. Алілуя. Боже, казнися, Господь. Благодать у небо. Дай радість, Господь! Дай спокій, Господь! Алілуя! Хвала тобі, Господь! Алілуя! Небо! Небо говорить! Ти достойний слави! Ти
достойні подяки. Алілуя, тобі зрозумій. Вона цей час, Господи, хто мені руки свої, Господь, і зціляй, Господь, благодать небо. Алілуя, алілуя, амінь. Аба, Отче, алілуя. Господи, хто мені руки до тебе, Господь, до твоїх гор небесних, ти зціляй, Господь, алілуя, амінь. Очерні волос, то було ж на їх касайся силою твоєю, амінь. Мисю твоєю, амінь. Алілуя, алілуя, хвала тобі, Господь. Твоє благословіння прийшло, Боже, а також, Господи, я також прийшло благословіння і на ці записочки, а також, Господи, на ці платочки, Господь, і на цю одежу, Господь. О, я знаю, Господи, що ти Бог і живий, амінь, алілуя. Прекрасний ти, Господь, ти є Пан над панами, цар над царами, врач над врачами, хірург над хірургами, ти є Бог, спеціаліст по невозможному, амінь, алілуя. Хвала тобі, Господь, слава тобі, а не все те саме небо, прославься наш найлюбіший Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ісус прославлений.